Доброго ранку. Пізнало одразу. Так, суботній ранок. Всі, мабуть, ще сплять. Давайте подивимося, яка у нас година. В Києві 8 годин ранку майже, мені показує. І у вас навіть вже сонечко встало. У вас і в Токіо світло. А в Фініксі, в Нью-Йорку, і навіть в Лондоні ще темно. О, дивись, скільки у вас багато одразу з'являється. Ну, нормально. Ну що, у вас що відбувається? У вас відбувається режим тиші, да? Позовіть хтось прокурора, зараз Ташбаєв буде порушувати українське законодавство, бо в мене режиму тиші ніякого немає. Я в іншій знаходжусь в юрисдикції. Ну, агітувати я не буду, я думаю, що моїх глядачів, абсолютно їх більшість, агітувати не треба. Взагалі, 5 років діяльності людини, що там агітувати, от що там думати, правильно? Всіх вітаю. У мене пізній вечір, ніч майже, у мене через 6 годин теж наступить субота. Я ще знаходжусь в п'ятниці, у мене ще п'ятниця, у вас субота. Що я хотів зробити? Я хотів оглянути, що у нас з пресою світовою. Деякі цікаві речі ми сьогодні почуємо, дізнаємося, щось нове. Правильно? Для того ми і спілкуємося, для того, щоб ми дізнавались щось нове. А не оці мантри, які тримають всіх, ви розумієте, да, в одному ж тому стані. В стані retardedness, тобто угальмування розумового розвитку. Так, ну, я проглядав, звісно, як реагують західні джерела на дебати, які відбулися в стадіоні. Оцінка приблизно однакова. І майже всі ці західні джерела використовують, як я розумію, місцевих українських журналістів, які, до речі, демонструють якусь неабияку журналістську етику. Всі ці люди, я не знаю, звідки вони взялися, чи вони там мешкають прямо там, де знаходяться ці видання, чи вони знаходяться в Україні і просто за якусь платню виконують роль місцевих кореспондентів. Ну, щось таке. Я вже не перший раз бачу, що багато чого, навіть там для Atlantic Council і інших серйозних, тобто для think tank, тобто аналітичних центрів та досить респектабельних західних видань пишуть люди з прізвищами та іменами українськими і російськими. Але при цьому якимсь дивом, да, вони не порушують журналістську етику. Це мені нагадує, коли українці потрапляють там, де треба грати по правилам, і уявіть собі, всі забувають про корупцію, всі забувають про багаторічні свої інстинкти, і все становиться нормально. Ну, тільки вони збираються в кучу, да, починається знову жухання одне одного. Отак от, якось отак от воно влаштовано цікаво. Ну, добре, давайте почнемо з Блумберга. Що таке Блумберг? Блумберг – це прізвище людини, яка була мером Нью-Йорку. Я його не можу сказати, що знаю персонально, але один раз я бачив, як він проїжджав по Медісон-Евеню, зупинився, купа охорони. Він мільярдер американський, він заступив на цьому посту мера Джуліані, який, на моїй пам'яті, я мешкав в Нью-Йорку, почистив 42-гу стріт від повій та всяких цих сексуальних послуг, почистив місто від згорівших старих машин і взагалі перетворив Манхеттен в те, що, чим Манхеттен виглядає сьогодні. Після Джуліані, який був колишнім прокурором, обрали Блумберга. Джуліані – італієць,
по, скажімо так, як це сказати, нема, да, у нас графи національність і ніколи не було, по heritage. Heritage – це насліддя, насліддя від своїх там батьків, дідів. От, Блумберг – єврей. Блумберг став дуже-дуже багато людиною, тому що пан Блумберг є винахідником бігучої строки. Кожного разу ви бачите бігучу строку в телебаченні. Ну, звісно, може, окрім росіян, а може вони вже почали платити роялті. Ну, взагалі, всі якби цивілізовані люди, там, де працює авторське право, кожний канал, кожний засіб графічної інформації, який використовує бігучу строку, сплачує за цю строку гроші пану Блумбергу. Тому пан Блумберг у нас мільярдер. Він це придумав і застосував. Блумберг має своє видання. Є Блумберг телебачення і є Блумберг друковані матеріали. Все фокусовано на бізнесі. Тобто, хочеш подивитися, що там з таками, хочеш почитати прогнози, хочеш послухати розумних економістів, ідеш на Bloomberg TV або видання і знайомишся. Так, ну, в розділі політики я хочу зараз поки що, ну, не про Україну, а про те, щоб ви зрозуміли зараз різницю між тим, як це працює в Сполучених Штатах Америки, і цим репаним кугутизмом під назвою СБУ, яке і також засоби масової інформації, які вони використовують, що знаходиться в Україні. Щоб ви зрозуміли цю прірву між працею, ефективністю справжніх спецслужб, які захищають безпеку своєї держави, і, ну, купи кугутів, розумієте, купа кугутів, які щось чешуть, розказують тому населенню, да, і займаються якоюсь маячнею, полубандитизмом, порушенням законів, і отак воно якось минає, а потім дивишся, пів країни немає, потім дивишся, сама бідна країна в Європі, да. Ви повинні зрозуміти, що наслідки, з якими вам, ну, вимушені жити, це наслідки не тільки діяльності якогось там високого діяча, наприклад, Порошенка, да? Це наслідки оцього всього кугутизму, який існує в багатьох-багатьох сферах, да? Освіти, медицини, там, міністри тупі, ті кугути, ті якісь дебіли. І оце коли купа дебілів займається імітацію якоїсь діяльності, особливо державної діяльності, отакі наслідки відбуваються. Ну, давайте подивимося, що у нас пише в політичному розділі видання Bloomberg. Я хочу це вас ознайомити, щоб я не загубив просто цю сторінку, тому що я зараз багато чого проглядаю. Жорік, вітаю тебе, товариш мій друг, сподіваюся, у тебе все нормально. Незабаром ми з тобою будемо спілкуватися. Так, Марія Бутіна deserves 1.5 years in prison, prosecutors say. Марина Бутіна заслуговує 1.5 роки в в'язниці, за думку прокурорів. Maria Butina may not have been a spy or trained intelligence officer. Марина Бутіна, скоріш за все, не є шпигуном або тренованим офіцером розвідки. But she deceives the US on behalf of Russia, potential threat in national security, and deserves 1.5 years in prison for her actions, prosecutors say. Але вона обманула Сполучені Штати на користь Росії і потенційно вчиняла загрозу національній безпеці. І тому заслуговує 1.5 року в'язниці за її дії, сказали прокурори.
The recommendation is at odds with requests by Butina's lawyers, who argue she should be released immediately and permitted to return home. Рекомендація прокурорів не співпадає з вимогами адвокатів Бутіної, які кажуть про те, намагаються доказати те, що її треба відпустити негайно і дозволити повернутися додому. Butina faces an April 26 sentencing after pleading guilty to begin an unregistered Russian agent operation in the U.S. in a court file on Friday. Prosecutors told U.S. District Judge Tanya Chutkan in Washington that the 30-year-old Russian is more than simply a Russian student interested in gun rights and international politics. Бутіна їй загрожує ув'язнення після того, як вона отримала вирок 26 квітня за те, що вона не зареєструвалася як російський агент, діючий на території Сполучених Штатів Америки. Пояснив прокурор по даним справи. І прокурор пояснив судді, яку звуть Таня Чуткан в Вашингтоні, US District Judge. Це державний суддя, це не суддя штату, це не виборча особа, це призначена особа. Що 30-річна росіянка набагато більше, ніж просто невинний російський студент, який зацікавлений в законах про зброю та міжнародній політиці. Butina arrived in Washington as an American University student in 2016 and made inroads with Republican Party figures, including Scott Walker, at the time the governor of Wisconsin, and officials at the National Rifle Association. She asked a question of then-candidate Donald Trump at the conference. Butina прибула в Вашингтон в ролі студента американського університету. Це назва, це не просто американський університет, це назва американський університет. У 2016 році і почала знаходити контакти з діячами республіканської партії, конкретно включно Скотта Уолкера, який на той час був губернатором штату Вісконсин, а також з представниками NRA, National Rifle Association, тобто Асоціації власників зброї. Також в неї був шанс задати якесь питання під час конференції у Дональда Трампа, який на той момент був кандидатом ще. Його ще не було обрано президентом. She has been in federal custody since July, when she was indicted for conspiring to establish a back channel between Russians and American politicians. Вона знаходиться в розпорядженні федеральних агенцій, тобто її заарештовано, з липня, коли її звинуватили в конспірації, під час котрої вона намагалася зробити задній канал, це так називається по-американськи, між російськими та американськими політиками. Тобто неофіційний якийсь канал. Her own file on Friday explains her romantic relationship with Paul Erickson, a lawyer who's been involved in several Republican presidential campaigns and has strong ties to NRA. За її власними словами, за її власними показами,
що сталося в п'ятницю. Вона пояснює свої романтичні відносини з Полем Еріксоном, юристом, який був зайнятий в декількох республіканських президентських кампаніях і також має досить серйозні зв'язки з NRA, National Rifle Association, Асоціація власників зброї. Buchanan acknowledged her failed duty to report to US her association with Alexander Turchin, former Russian Central Bank deputy governor and ally of Russian President Vladimir Putin, who now is under US government sanctions. Бутіна признала, що вона не зробила рапорт і не була відкритою відносно того американської влади, американським представником американської влади, відносно її відносин з Олександром Торшиним, колишнім заступником керівника російського центробанку. І друга спільника російського президента Володимира Путіна, який є під цей Торшин, він під американськими державними санкціями зараз знаходиться. Buchanan was keenly aware that portions of her work were being reported to the wider Russian government, and the factions within the Russian government would be interested in valuable contacts she was developing, according to the US filing. Тобто, відповідно судових документів, Buchanan прекрасно розуміла, що частина її роботи, частина її діяльності в Сполучених Штатах Америки була періодично докладалася до урядовців Російської Федерації. І що деякі групи в російському уряді були дуже зацікавлені в цінних контактах, які вона створювала. Such operation can cause great damage to our national security by giving covert agents access to our country and powerful individuals who can influence its directions. Ті ж самі державні документи Сполучених Штатів Америки кажуть, що такі операції можуть принести величезну шкоду нашої національної безпеці тим, що таємні агенти можуть отримати допуск до нашої країни та досить потужних людей, які можуть впливати на курс країни, на розвиток політичних процесів країни. Buchanan Lawrence argued she has spent more than 9 months in detention, incarcerated before and after her arrest and guilty plea. Адвокати кажуть, що вона повністю кооперувала, вона вже 9 місяців знаходиться в в'язниці, вона признала там свою вину. She should be sentenced to time served alone with an order sending her back to her family. They say in separate filing Friday in federal court in Washington. Ну і що вона повинна бути, тобто строк її ув'язнення повинен бути обмежений до того часу, в який вона вже якби знаходилася в в'язниці, і що її треба відпустити додому, до її сім'ї. Buchanan's motivations were nefarious, her lawyer wrote, explaining that her goal was to improve relations between US and Russia. Oh my fucking God, really? Боже, sweetheart, вона приїхала в Америку, щоб покращити відносини між Америкою і Росією. Да, ми тут всі такі наївні американці. Ми не знаємо, чого вона ноги роздвигала перед всіма політиками, які можуть дати якусь цінну інформацію. Ну, я вибачаюся, це було ліричний відступ.
Тобто ви зрозуміли, да? Адвокат каже, що її мотивація була абсолютно щирою, вона просто хотіла покращити відносини між Америкою і між Сполученими Штатами і Росією. Despite Maria Wells' meant intentions, she has confessed to her crime. Прокурор каже, незважаючи на те, які в неї були світлі і гарні наміри, вона, ну, зізналася в своєму злочині. Her activities with torsion triggered a duty to notify the attorney general. Її відносини з цим росіянином, колишнім там, чи хто він там, заступник Центробанку, змусили запуститися процесу, під час котрого генпрокурор Сполучених Штатів Америки повинен почути про цей випадок, і йому було повідомлено. This law exists for the reason, so the United States government knows the identities of those who are acting on behalf of foreign governments or officials, whether the actions are legal or not. And Maria failed to provide the requisite notice. For this, she is remorseful. Цей закон існує, для цього є причина, да? Reason, що уряд Сполучених Штатів Америки знає ідентифікацію цих людей, які діють на користь або від імені іноземних урядів. Немає значення, чи їх дії є абсолютно дозволеними та легальними, або таємними і протизаконними. І ця жінка, ця Марія Бутіна, вона не подала офіційні бумаги. Коли ви знаходитесь в Сполучених Штатах Америки і ви хочете займатися будь-якою діяльністю, в якій може бути зацікавлений уряд іншої країни, і ви про це знаєте, ви це розумієте, у вас є контакти з цим урядом іншої країни, ви повинні подати спеціальну заявку, в якій ви прям вказуєте, я є агентом. Да? Для вас це може дико звучить, ну, щоб ви розуміли, наскільки цей світ професійний англосаксонський працює зовсім інакше. Я сам в свій час був здивований, коли я бачив речі, які я точно знаю, що в Радянському Союзі, там в Україні, в Росії були б засекречені, там ходили б, вартували б, там, та те що, державна таємниця. Американці не роблять таємниці з того, що відносно легко може бути ця інформація все одно здобута супротивниками. Вони тоді не витрачають на це зайвого часу. Вони роблять трошки по-іншому. От, так що, коли ти перебуваєш в Сполучені Штати Америки і ти хочеш діяти по вказівкам, да, по якомусь плану іншого уряду, наприклад, якщо ти там співпрацівник СБУ, і Порошенко каже, слухайте, ну зробіть з цим Ташбаєвим щось таке, от як зробили з Гонгадзе, да, бо ну, вже ж сил нема, топив і таки втопив за ці всі роки, то цей співпрацівник СБУ повинен заявити про те, написати бумагу, що він з'явився в Сполучених Штатах для того, щоб виконувати якісь розпорядження свого уряду. Якщо він цього не зробить, він facing criminal charges, тобто він може отримати в'язницю. Тільки за те, що він навіть про це не сказав. Вже не кажучи про будь-які інші дії, які, наприклад, він може вчинити. Ну, вчинити тут не так, як просто. Це перше. По-друге, співпрацівникам СБУ заборонено будь-який covered operation на території Сполучених Штатів Америки. За цим український уряд, саме який би він був не корумпований, все ж таки дивиться і боїться цього дуже скандалу. Тому співпрацівники СБУ нічого Ташбаєву зробити не можуть, тому що він не в їхній юрисдикції. І взагалі він клав великий, товстий,
що ці коготи там хотіли б зробити, тому вони зробити нічого не можуть. Оце вони сидять і дивляться моєтери і намагаються там жалюгідні ці спроби знайти якісь слова, щоб за ці слова якесь там оці кримінальне впровадження, ня-ня-ня, ми коготи, ми зараз візьмемо просту людину, запресуємо. Ну я не проста людина, ви мене не запресуєте, тому смокчіть далі у своїх власників цуценятка, а ми будемо знайомитися далі, так? З дивовижним світом свободи. Отже, це я вам просто продемонстрував, що відбувається з людьми, які хитросраки приїжджають в Америку, так? Починає вона працювати. Ну, 30 років це вже... Це не дівчинка 22-річна, це 30 років, це вже така нерпа, така вже знає, як там посіль затягнути і всі ці діла. І я кажу не про статевий досвід, я кажу про досвід саме підривної шпигунської діяльності. Звісно, вона нічого не признається, вона погодилась на те, що вона просто довідку не подала, ну, щоб її не розкрутили там далі. Її будуть відправляти, але я думаю, що її відправлять після того, як вона відсидить всі 18 місяців, а не 9 місяців, які вона вже відсиділа. Ну, щоб було неповадно, щоб знали, що ніхто жартувати там, або з кимось домовлятися тут в Сполучених Штатах не збирається, ніколи це не робив і робити не буде. Так буде всіми російськими шпигунами, які сюди намагаються потрапити і завести знайомство, бо у них оце все завести знайомство, а потім вони починають у людини інформацію висмоктувати, а потім вони починають людину цю корумпувати трошки, грошей там багато на ці, якби, і за цим дуже уважно всі дивляться. Так що чергова шпигунка відсидить в'язниці і потім її буде депортовано з Сполучених Штатів Америки. В кожному кейсі зайнятий Генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки. Добре, що ж Блумберг пише про дебати? Давайте тепер повернемося до дебатам. Зробимо огляд західної преси з вашого дозволу. Це не пиво. Це жидкий пластід, у нас багато. Ми готувалися це зірвати вибори. Не спали ночами, все думали, як їх зірвати. Но браво СБУ нас розкрило. Розкрило, вскрило, да, як консервну банку. І бодро доповіло українському суспільству, що тепер можете йти на вибори спокійно. Страшний Ташбаєв та його організація, вскрита як консервна банка, і її діяльність, як вони сказали, діяльність зупинена. Кугутня репана. От розумієте, коли маєш справу з людьми, я не знаю навіть, як це сказати. Тобто там дурдом коли, а там коли нормально. Я навіть не знаю, яке правильне українське слово. Розумієте? І потім знайомишся з цими прес-релізами Служби безпеки України. Ну, думаєш так, знаєте, я б сміявся. Ну, тут нема нічого смішного, тому що люди гинуть за такої херні. Люди гинуть за цих дебілів, які працювати не вміють, взагалі не розуміють. А деякі з них навіть вірять. Бо по даним деяких наших психологів, на суді бачили людей, які свято вірять в те, що вони викрили якусь диверсійну групу. Це якими треба бути, це такі, як вірять, що Порошенко там побудував армію, да, там, що там мову повернув, там віру створив, чи що він там зробив. Це якісь хворі на голову люди, справді. Так, добре, Блумберг. Блумберг у нас, нагадую, більш такого бізнес-напрямку, якби вони не дуже... Но респонденти, які надалися матеріал, зовуть Володимир Вербяний і Дарина Краснолуцька. Я думаю, що це українці. The two candidates for Ukrainian president squared off in long-awaited and often bad-tempered debate in Kyiv Olympic Stadium, their last chance to sway opinion before Sunday's run-off.
два кандидата на українське президентство штовхнулися в довгоочікуваному і не дуже гарної поведінки в дебатах на Київському олімпійському стадіоні. Їх останній шанс змінити будь-чи думку до того, як відбудуться голосування у неділю. Until now, the front runner Volodymyr Zelensky, TV comedian and political novice, had largely sidestepped live decisions. Had largely sidestepped live discussions with incumbent Petro Poroshenko, who's languishing in the polls. До цього моменту лідер, фронтранер Володимир Зеленський, телевізійний комік і політичний новачок, більш частину якби цього процесу відходив в сторону від живих дискусій з діючим президентом, мається на увазі, Петром Порошенко. Хто ледве-ледве languishing in the polls, який ледве-ледве там щось, якісь відсотки набирає, коротше. Friday night's bout saw Barb straight on topic from corruption to ties with billionaires and relations with Russia. Policy specific and notable absentee from Zelensky campaign were not discussed. Нічний бій, не нічний, надо Friday night, я вже звик, що Friday, да, Friday night, до речі, да, написано, тобто в п'ятницю ввечері цей бій продемонстрував обмін люб'язностями в лапках на теми від корупції до якісь зв'язки з мільярдерами і якимись відносинами з Росією. А от деталі палесі, тобто програми, да, що ці люди пропонують, до речі, помітна відсутність яких видно в кампанії Зеленського, взагалі не обговорювалося. I'm not a politician, I'm an ordinary person who came to break the system, said Zelensky, the star of a popular TV show about fictional president. Я не політик, я звичайна людина, яка прийшла зламати цю систему, сказав Зеленський, зірка популярного телевізійного шоу, яке про якби уявленого президента. He said he voted for Poroshenko when he was elected in 2014, but I made a mistake. Він сказав, що він голосував за Порошенко, коли той був обраний у 14-му році, і квота, але я зробив помилку. Так, ну Bloomberg тут трошки, чесно кажучи, трошки нудно, дуже коротенька, до речі, ця вся стаття. Ну, добре, я все ж таки все прочитаю, раз вона вже коротка, да? Порошенко, confectionery tycoon who took power after Ukrainian protests, booted out the nation's Kremlin-backed leader, has been desperate to revive his flagging re-election bid. Порошенко, цукерковий магнат, хто отримав владу після того, як українські протестери дали насрачника. Бути та, це, ну, ботинком дати по сраці. Дали насрачника лідеру, національному лідеру, якого якби підтримав Кремль. На даний час він в розпачі і намагається якось приподняти те, що дуже сильно опустилося. Виборчі ці діла.
Twice as many people backed Zelensky in the ballot's first round last month. Тобто за Зеленського проголосувало вдвічі більше людей, ніж за нього. An anti-establishment backlash, driven by decades of corruption and the persistent conflict with Russian-backed forces. Що собою демонструє, як люди втомилися, не хочуть більше цієї системи, ці десятиріччя корупції і також конфлікт з силами, яких підтримує Росія, який продовжується, він ніяк не закінчиться. Незважаючи на те, що тих, хто підтримував Порошенка, з'явилося більше в п'ятницю, і вони, коли Зеленський починав казати щось, вони бу робили, да, і свистіли. Кандидат не продемонстрував якісь серйозних ударів по його супротивнику. Тобто Порошенко не продемонстрував. Незважаючи на те, що у Порошенка було більше фізично людей, які його там підтримували, він не продемонстрував, що він якийсь, як то кажуть, нокаутіруючий удар якийсь завдав своєму опоненту. He largely reverted to the accusations he's been making throughout campaigning, specifically how his opponent inexperience leaves him ill-equipped to face Russian leader Vladimir Putin. Він у більшості всіх своїх промов казав про те, і робив акцент саме на те, і звинувачення, що він робив всю свою кампанію, що його опонент не є достатньо досвідченим, і тому він не готовий для того, щоб стояти, як то кажуть, обличчя к обличчю, к загрозам, які йдуть від лідера Росії Володимира Путіна. Далі тут йдуть сентенції, які ви саме чули під час. І Блумберг заявляє про те, що недостатньо зараз часу для того, щоб зрозуміти, як змінилася виборців думка після цих дебатів, тому що зараз іде режим тиші, і відповідно до рапорту Міністерства внутрішніх справ України на стадіоні з'явилося приблизно 22 тисячі людей. І як би там не було, це перші дебати в Україні з 2004 року. І вони дуже відрізняються від таких країн, як Росія, де вибори набагато більш контролюються, да, якби діючої влади. Так, з Блумбергом у нас все. Досить так вони якось трошки скучно, я вважаю, це. І давайте почитаємо щось інше. Так, «Київпост» ми не читаємо принципово. Радіо Free Europe, Радіо Liberty, Радіо Свобода ми принципово не читаємо, скурвались повністю, все, що пов'язано з Україною, це там взагалі людей з Заходу нема, там сидять кути репані українські, які поїхали, сидять в діаспорах, всі позаймали ці посади і своє лайно, брехню і оці ці перекручування і упередження своїх думок і цей bias, да, bias opinion, я вас вчив цьому, вони все це приволокли з собою і на них нема управи, чесно кажучи. Я не знаю. Мені немає коли цим займатися, це хоч бери до штаб-квартири, звертаюся, і з пропозицією, з конкретними прикладами порушень журналістської етики і з пропозиціями, щоб там трошки їх погнали мітлою, хай йдуть і працюють, а не сидять там в затишних студіях. Хай йдуть і працюють в магазині, ріжуть ковбаску по 2,20, да? Фунта стерлінгів, чи в чому вони там сидять, чи черслі крон. Ви розумієте, що я маю на увазі. Просто задовбали. Куди не прийдуть, все обісруть і сидять в цьому гамні. Яка це Радіо Свобода? Це більше вже не Радіо Свобода. Тільки я бачу українське прізвище чи російське, все, забули. Забули про об'єктивну журналістику, забули про якісь етичні стандарти. Все. Так, добре. Fox News, американське,
Республіканське джерело. Читаю. Kyiv, Ukraine. A comedian who is the front runner in Ukraine presidential race and the incumbent fighting to retain his job traded accusations on debate on a sports stadium Friday, just 2 days before the election. Комедійний актор, хто є лідером президентської гонки і діючий президент, який воює за те, щоб зберегти свою роботу, обмінялися звинувачуваннями під час дебатів на спортивному стадіоні в п'ятницю за 2 дні до виборів. Президент Петро Порошенко, who is trailing in opinion polls ahead of Sunday presidential runoff, accused his rival, 41 years old comic actor Volodymyr Zelensky, of lacking the political experience needed to keep Ukraine on its pro-Western course and resist Russia's attempts to draw the country back into its orbit. Президент Петро Порошенко, хто відстає за соціальними дослідженнями, звинувачує його опонента, 41-річного комічного актера Володимира Зеленського, в тому, що в нього не вистачає політичного досвіду, який необхідний Україні для того, щоб залишатися на західному курсі і для того, щоб чиняти спробам Росії затягнути країну назад на свою орбіту. While Poroshenko charged that his rival lacks a clear program, Zelensky shot back, calling the president a wolf in sheep clothing. Поки Порошенко звинувачував в тому, що у Зеленського немає чіткої програми, Зеленський відбивався назад, називаючи президента вовком в овечій шкурі. Зеленський, who is widely popular for playing Ukrainian president fighting corruption in a popular TV sitcom, held the Ukrainian leader responsible for nation's economic woes and endemic corruption. He insisted that he would continue pushing Ukraine to further integrate into the West. Зеленський, який дуже широко популярний за те, що він грає українського президента, який бореться з корупцією в популярному телевізійному шоу, held Ukrainian president responsible, поклав відповідальність на українського президента за економічні провали та endemic. Є епідемік. Епідемія, ви уявляєте, що таке, да? Епідемія – це коли якась хвороба, наприклад, да, вірус швидко розповсюджується. І є endemic – це ще швидше. Коли воно ще швидше. І він має на увазі endemic corruption. Ендемічну корупцію. Тобто корупція, яка розповсюджується ще швидше, ніж епідемія. Да? Також він підтвердив, що він буде продовжувати штовхати Україну для того, щоб вона більше інтегрувалася з Заходом. Debate was watched by some 60,000 people who packed the nation's largest sport arena in Kyiv. Back in day, candidates with enthusiastic chants of booing their opponents. Дебати спостерігалися приблизно 60 тисяч людей, які зібралися на самому величезній спортивній арені нації в Києві, підтримуючи своїх кандидатів з дуже з ентузіазмом, підтримуючи їх, кажучи якісь речовки або буін, тобто демонструючи неповагу до опонента свого, якби, куміра. Зеленський tried to put Порошенко on defense
Showering the billionaire candy, tycoon turned president, with questions about his business assets and associates of his who have been accused of corruption. Зеленський спробував змусити Порошенка оборонятися, поливаючи його цілим душем, поливаючи душем питань цього мільярдера, конфетного не олігарха, магната, конфетного магната, який став президентом, питаннями відносно його власності, статків і його знайомих, колег, друзів, які були звинувачені в корупції. The actor said he voted for Poroshenko 5 years ago, but later realized that we made a mistake. Актер сказав, що він голосував за Порошенка 5 років тому, але пізніше він зрозумів, початок цитати, я зробив помилку, ми зробили помилку, кінець цитати. Початок цитати. Could we imagine back then that a new way of life would be in fact the fight for survival? Сентенція. Чи могли ми тоді собі навіть уявити, що жити по-новому стане насправді боротьбою за виживання? Сказав Зеленський. Referring to the country's sharp plunge in living standards since 2014, сказав Зеленський, обґрунтовуючись на тому, що країна, життєві стандарти країни дуже сильно впали з моменту виборів 2014 року. I'm not a politician, I'm a simple man who has come to break that system, he said. Я не політик, я звичайна людина, яка прийшла, щоб зруйнувати цю систему. He said, echoing his sitcom character, повторюючи, до речі, слова свого персонажа в тому телевізійному шоу. A school teacher suddenly thrust into the presidential seat. Школьного вчителя, який випадково опинився в президентському кріслі. I'm the result of your promises and your mistakes. Він також сказав, що я результат твоїх обіцянок, ваших обіцянок і помилок. Порошенко shot back, arguing that the actor has failed to spell out his program and pointing at his business ties with self-exiled billionaire tycoon Ігор Коломойський, the presidential arch rival. Порошенко відповів тим, що актер так програму свою і не продемонстрував, і не показав. І також вказав на те, що в нього є якісь бізнес-відносини з мільярдером, магнатом Ігорем Коломойським, який сам вирішив виїхати з країни, і є президента один з головних ворогів. Порошенко charged that Zelensky victory would benefit Russia, which annexed Ukrainian criminal peninsula in 2014 and has backed separatist rebels in Ukraine east even since infighting that has left 13,000 people dead. Порошенко звинуватив, що перемога Зеленського буде на користь Росії, яка анексувала український Кримський півострів в 2014 році і допомагала сепаратистичним повстанцям на сході України, які з тих часів воюють, і це вже стало результатом того, що 13 тисяч людей загинуло. He would be a weak head of state, unable to stand up to Russian President Vladimir Putin, Порошенко said. An actor can wage war against Russia. Він буде слабким лідером держави, який не здатний
якби стояти проти російського президента Володимира Путіна, сказав Порошенко. Актер не може оголосити війну або очолити війну проти Росії. Зеленський sought to turn the tables on Poroshenko, accusing him of maintaining backdoor channels with the Kremlin and continuing to market his candy in Russia despite the bitter tug of war between the two neighbors. Зеленський вирішив все повернути навпаки і звинуватив Порошенка в тому, що він залишає відкритими двері спілкування з Росією, з російськими, конкретно з Кремлем. В нього є задні ці бекдор канали співпраці, спілкування з Кремлем, і що він також продає свої конфети в Росії, незважаючи на те, що відбувається така от якась незрозуміла війна між двома сусідами, сусідними країнами. I will uphold Ukraine's European choice, he insisted. Я буду продовжувати вибір України, курс на Європу, він сказав. At some point, both candidates came down to their knees to ask for forgiveness of those who lost their relatives in the 5 years of fighting in the East. В якийсь момент обидва кандидати стали на свої коліна для того, щоб запитати пробачення тих, хто втратив своїх родичів за 5 років бойових дій на Сході. Prior to debate, Poroshenko rallied thousands of his supporters at the capital's Independence Square, which was the heart of Ukraine's 2014 opposition protest that ousted the national former Russia-friendly president. Перед дебатами, оце цікаво, цього я не знав. Цікавий хід, да, щоб зібрати більше людей. Перед дебатами Порошенко зібрав 1000 своїх тих, хто його підтримував, на Майдані Незалежності, який був серцем протесту 2014 року, і став результатом бігства колишнього президента, який був в дружні стосунки з Росією. Людмила Соловенко, a 56-year-old school teacher who went to the rally, said she's grateful to Poroshenko for opening the door to Europe for Ukrainians, referring to European Union decision to scrap visas for traveling Ukrainians, which Poroshenko has lobbied for. Людмила Соловейко, 56-річна вчителька, яка пішла на цей рали, на цей мітинг, на цей збір, сказала, що вона дуже вдячна Порошенку за те, що він відкрив вікно в Європу. Петро І відкривав, да, це Петро ІІ відкрив двері в Європу для українців. Ну, маючи на увазі рішення Європейського Союзу скасувати візи для подорожуючих українців. Це саме те, що лобіював Порошенко. Зеленський has avoided a traditional political campaign, touring the country with his comedy show instead. Зеленський не використовував традиційну політичну кампанію, замість цього він їздив по країні з його комедійним шоу. In his rare interviews he has pledged to continue the push for close ties with European Union and NATO, but also spoke out for more active efforts to reintegrate the rebels in the East back to Ukraine's fold. В його дуже рідких інтерв'ю він пообіцяв, що буде продовжувати рух для більш тісних зв'язків з Європейським Союзом та НАТО. Але також казав про те, що треба робити більш активні спроби реінтеграції повстанців, rebels, повстанці, на Сході, назад в
площину України. Мається на увазі Ukraine's fall, це має багато значень, як і юридичне, так і територіальне та інше. Зеленський supporters scoffed at the president claim that the actor would be easy prey for Kremlin and pointed at the economic woes and corruption during Poroshenko's time at the helm. Ті, хто підтримував Зеленського на цьому стадіоні, насміхалися над заявою президента про те, що актер буде легкою здобичею для Кремля. І вказували в своїх там інтерв'ю про те, що які були економічні якби недосягнення, а навпаки, і корупція під час, коли Порошенко був рулевим, да, кермовим, керманичем. Helm of the vessel – це штурвал корабля. We have got tired of all politicians who are good at nothing but talk, said 54 years old sales clerk Евгения Острашинская. Life only has been getting worse. Let Zelensky give it a try. He has done it well in the movies. Ми втомилися від старих політиків, які лише хороші в тому, щоб розмовляти, сказала 54-річна продавчиня Євгенія Острашицька. Життя стає лише гірше. Давайте Зеленському надамо шанс. Як мінімум в фільмах в нього це получалося. Зеленський won 30% of the vote in the March 31st first round vote, while Порошенко got 16%, and the gap has widened as Sunday runoff has approached. Зеленський виграв 30% популярних голосів 31 березня в першому раунді, в той час, коли Порошенко отримав лише 16%. І різниця стає ширше з тим часом, як неділя стає ближче та ближче. A poll released Thursday by rating agency suggested Zelensky has 58% support, while Poroshenko has just 22%. The poll of 3,000 people had a margin of error of 1.8 percentage points. Пол, який в четвер було опубліковано, підтвердив те, що у Зеленського зараз 58% підтримки, в той час, коли у Порошенка лише 22%. Це була вивірка з 3000 людей, і помилка прирівнюється 1,8%. Це був Fox News, республіканський головний рупор інформації в Сполучених Штатах Америки. І що ще можна подивитися? Ну, можна подивитися так, це що у нас тут таке? Ні, Київпост, забули. Вибачте. Reuters, окей. Ну, в них іде шапка Ukrainian president candidates trade insults in rowdy stadium debate. Українські президентські кандидати обмінялися інсультами, тобто приниженнями, звинуваченнями на адресу одне одного під час дебатів. Так, тут пишеться все те ж саме фактично. Пишеться про те, що це вперше в історії країни, що це було настільки масово і настільки якби показово. Люди кричали shame, ганьба, and go away, іди геть. В
атмосфері, яка наближалася до гладіаторської. Мені це дуже подобається, це я розумію. Це, оце, пам'ятаєте, там деякі діячі кричали «народне віче», оце справжнє народне віче, оце я розумію. От. І, ну, пишуть все те ж саме. Пишуть про те, що Порошенко програє, і він desperate, тобто він відчайдушно намагається зробити будь-що, щоб повернути це навпаки, і щоб, ну, його рейтинг якось піднявся, тому що він програє Зеленському як мінімум 2,5 рази. Так, ну і так, більше я нічого нового тут не бачу. От, а тут була одна цікава штука, яку хотів вам почитати, але я вже її не бачу. На жаль. І треба було її читати, бо я її так дуже не запам'ятав. Но там... О, є. В кінці цієї статті тепер ми переключаємося, ну, СБУшників я вже обматюкав сьогодні, да? Вони свою порцію отримали, тепер давайте з журналістами займемося. В кінці статті Reuters пише такий рядок. Reuters пише: «Our standards, наші стандарти, the Thomson Reuters Trust Principles». Thomson Reuters Trust – це фонд фінансовий, який підтримує це видання. І принципи. І це є гіперлінк, на який, якщо я натисну, то відкривається Trust Principles. І я хочу, щоб ви це почули і трошки зрозуміли, трошки ближче, може, зрозумієте те, що я пропоную запровадити з українською журналістикою, телевізійними каналами, там, виданнями. Пам'ятаєте, я казав, що перше, саме головне, це повинна бути фінансова відповідальність за свої слова. Якщо хтось написав неправду, він повинен дуже-дуже швидко вибачитися і признати, що це було помилка, їх там місінформували, все таке, інакше далі суд і, скоріш за все, своєї власної кишені треба платити роботу і взагалі отримати так званий вовчий білет, да? І більш вас ніяке видання на роботу не візьме. Так от, Trust Principles, the history of the цього фонду, і як взагалі Reuters було якби на яких принципах засновано. The Trust Principles were created in 1941 in the midst of the World War II. Принципи були створені в 1941 році під час Другої світової війни. In agreement with the Newspaper Proprietors Association Limited and the Press Association Limited, being the Reuters shareholders at this time. Це були компанії, які були shareholders, власниками акцій Reuters на той момент. The trust principles imposed obligations on Reuters and its employees to act at all times with integrity, independence and freedom from bias. Принципи були задіяні як обов'язок для видання Reuters та його співпрацівників діяти весь час з integrity, пам'ятаєте, я вам казав про integrity, нема точного перекладу цього слова, воно в англійському йде від integral, мається на увазі щось ціле, щось дуже схожий переклад, близький по змісту є порядність, но мається на увазі, тут мається на увазі порядність вчиняти однаково, незалежно від обставин. Тобто, ви розумієте, не подвійних стандартів, не маски для одних людей однієї, для другої. Зрозуміло? І бути персоною з інтегриті – це вчиняти однаково. Ну, одним з прикладів може бути, ви
так говорите про людину, коли її нема поруч з вами, так само, якби вона стояла от зараз поруч з вами. От піймайте себе на думці, чи робите ви це. Якщо ви це не робите, якщо людини нема поруч, і ви починаєте по-іншому про неї казати, у вас немає інтегріті. Інтегріті – це абсолютно необхідна якість будь-якого сучасного політика, наприклад, або державного діяча в західному суспільстві. Ну, в Україні, ви ж знаєте, там достатньо бути кумом або сватом, або опинитися в потрібному місці в потрібний час. Ну, то таке. От. І ці принципи змушують всіх робітників Reuters завжди, весь час мати інтегріті, незалежність, індепенденс, незалежність, ні від кого ніколи не залежати, and freedom from bias. Bias – шум. Шум, рівень шуму, level of bias. Biased opinion – упереджена думка. Не може бути людина упередженою. Не може вона тільки тому, що хтось їй не подобається, бо ми всі люди, і журналісти теж люди, і комусь щось не подобається. Журналіст, як лікар, повинен себе стримувати. Якщо тобі пацієнт, наприклад, не подобається, це не означає, що ти не повинен виконувати свій обов'язок. Лікарняний теж саме журналістам. Бачите, у нас в Україні, да, дуже, дуже далеко. Там ще кам'яний вік в українській журналістиці, на жаль. У людей з таким високим IQ такі низькі моральні принципи. Reuters directors and shareholders were determined to protect and preserve the trust principle established in 1941 when Reuters became a publicly traded company on the London Stock Exchange and Nasdaq. Директора Reuters і власники акцій були впевнені в тому, що треба захищати і зберігати ці принципи, які були засновані в 1941 році, коли Reuters стала публічною компанією, акції котрої з'явилися на біржі Лондона і Nasdaq, тобто в Нью-Йорку. Unique structure was put in place to achieve this. Щоб це досягнути, була зроблена унікальна структура організації. A new company was formed and given the name Reuters Founders Share Company Limited. Its purpose being to hold the founders share in Reuters. Тобто вони створили для цього, ці shareholders, нову компанію і почали це все якби спочатку і одразу. Тобто ви пам'ятаєте, деякі з вас знають дуже добре, що я створив статут легіонера Української національної армії. Цей статут, я його написав буквально за один вечір. Якщо ви з ним ознайомитеся, люди, які трошки пожили на Заході і трошки асимілювалися, вони там побачать багато similarities, тобто схожості такого, що вони, коли вони влаштовувалися в серйозну компанію, а серйозні компанії – це компанії, які є публічними компаніями, і їх акції на біржі знаходяться. Розумієте, якого, ну, масштабу і серйозності ці компанії? Я в такій компанії працював. І там тобі дають на підпис бумаги, які є якимсь таким, можна сказати, кодексом честі, який ти зобов'язуєшся дотримуватися. Тому що без цього, без цих принципів компанія буде скомпрометована, робота в ній не буде такою ефективною. І ви розумієте, да? Це Reuters, це те, що, здається, газета, да, от, ну газета, ну що, ну з Англії газета. Ви бачите, як серйозно люди до цього підходили, ще в 1941 році вони це зробили, і як вони дотримуються, для них ці принципи, щоб кожен був, мав інтегріті, щоб кожен працівник, журналіст, редактор був незалежним і також абсолютно вільний від упередження, від байесу. Тобто, щоб не було ніякого упередження. Тому ви розумієте, що Reuters на сьогоднішній день, Reuters по-вашому, є одним з найповажніших і найоб'єктивніших джерел інформації у світі. Розумієте підхід який? А не...
лівий берег, що захотів, той написав, а відповідати, що там, та вже забули. Головне, щоб клікали, щоб рекламка проходила, та й все. Там дивися, хтось замовить статтєчку, да? А потім ми дивуємося, чому ведучі телеканалу, такого як 1 плюс 1 або 5 канал, але американський варіант, отримує 8 мільйонів доларів на рік зарплати, 12 мільйонів доларів на рік зарплати. А українські ведучі, я вас не питаю, скільки ви отримуєте, але я думаю, що набагато менше. Набагато менше. Далі. The legal structure has evolved over the time, and the founders share another contractual arrangement now confer a number of special rights upon the Thomson Reuters founder share company. For example, the Thomson Reuters founder share company has enhanced voting rights in circumstances where someone is seeking to obtain significant shareholding in or acquire control of. Тут мається на увазі, що вони еволюціонували їх статут організації і правила, за якими якби розподіляються акції, для того, щоб, наприклад, надаються додаткові повноваження тим, хто голосує, в той момент, коли є загроза того, що хтось у себе закумулює дуже багато акцій. Чому? Якщо людина закумулює в себе дуже багато акцій, ну тут не кажеться відсоток, я думаю, в документах там все прописано, то така людина може починати впливати на курс роботи журналістів. Розумієте? І цього допустити не можна, і тому тут все чітко так зроблено, щоб ніхто у себе не міг акумулювати. В Україні все з точністю до навпаки. Власник, свій канал, да, і ви бачите наслідки цього. І тут пояснено, що повинна бути згода всіх інших шерхолдерів перед тим, як хтось збирається зробити дуже серйозну продажу або трансакцію з акціями. В них спеціальний Reuters News Business Unit, який над цим наглядає. Тобто ви розумієте, які принципи закладені в справжню сучасну газету, наприклад, да, британську. Reuters – це британська, якщо я не помиляюсь. Да. Thomson Reuters itself is obligated and committed to apply the trust principles to its operations. Тобто сама організація зобов'язана застосовувати ці принципи. Це є якби одним з тих, що, того, що розвиває і підтримує цю організацію. The trust principles are. Ось принципи всі головні якби переліки, де їх 5. The Reuters shall at no time pass into the hands of any interest group or faction. Reuters не повинно будь-який час бути передано в руки якоїсь однієї особи, або групи осіб, або якоїсь фракції. Мається на увазі політичне, бо вони зможуть використовувати це в своїх цілях. That the integrity, independence and freedom from bias of Thomson Reuters shall at all times be fully preserved. Integrity, незалежність і вільність від упередженої думки в компанії Thomson Reuters повинна зберігатися завжди. The traders should supply unbiased and reliable news services to newspapers, news agencies, broadcasters and other media subscribers and to business, governments, institutions, individuals and others with whom Reuters has or may have contracts. Що Reuters повинні
надавати неупереджені і надійні новини, новинні сервіси в газети, новісні агенції, на телебачення та інші медіа-підписники, також бізнесам, урядам, інституціям і приватним особам, з якими рейтер мав або має контракт. Ну, підписка на газету, наприклад, це є контракт між газетою, да, і підписником. The Thomson Reuters should pay due regard to the many interests which is served in addition to those of media, and that no effort shall be spared to expand, develop and adapt the news and other services and the products of Thomson Reuters so as to maintain its leading position in international news and informational business. Що Reuters повинні багато уваги приділяти тому, що саме цікавить людей, і що служить для розвитку медійного простору, і не повинні якби no spirit, не повинні не резервувати, а жаліти якихось зусиль для того, щоб цього досягнути. Тобто не жаліючи зусиль. Це якби так перекладається. І для того, щоб продовжити підтримувати лідуючу позицію в міжнародних новинах та інформаційному бізнесі. Ну і тут далі трошки йде історії. І незалежність. Отак от робляться світового якби якості і класу засоби масової інформації. Тому тут брехні не прочитаєш. Тут можуть бути якісь неточності. Да? Наприклад, Fox News отримав інформацію про 60 тисяч учасників дебатів. Да? За даними Міністерства внутрішніх справ, їх було 22. Тому, що там насправді було, я думаю, може десь посередині, а може все ж таки ближче до 22 тисяч, могла бути неправильна інформація. Все, більше я нічого не знайшов. Тобто, відносно дебатів, які можна зробити підсумки прогляду закордонної преси, мовою оригінала. Перші дебати з 2004 року, це раз. Друге, компанія Зеленського unconventional, тобто дуже-дуже нетрадиційна, дуже не, якби, ну, взагалі революційна, можна сказати. Прихильники і того, і іншого кандидата відчували себе в атмосфері гладіаторських боїв і дуже самовіддано голосовими своїми якби можливостями підтримували або намагалися втопити, підтримували свого, да, і намагалися втопити опонента. І це, ну, виглядало дійсно якось, я не знаю, ну, мені сподобалось і багатьом теж. Це пасіонарність людей, це є нормальне, абсолютно нейтральне ставлення, ви ніде не прочитаєте і не побачите, відрізняючись, да, до, від російських або українських засобів масової інформації, ви ніде не побачите того, що є перевага одному чи іншому опоненту. Кажеться про того опонента і кажеться конкретно, в чому вони одне одного звинувачували. Визнається так, що при Порошенку корупція досягла ендемік. Да? Тобто не просто епідемія, а епідемія в геометричній прогресії. Це визнається, ну це все знають. Це на заході все знають, що корупцію прибуркати в Україні
нікому не вдалося, і є великі сумніви в тому, що Порошенко взагалі збирався її приборкувати. От. Чекають всі 21 числа. 21 числа українська нація зробить свій вибір. І, скажімо так, за моєю думкою, цей вибір буде між двома групами людей. Одна група людей має більшу толерантність до, на мою думку, негарних вчинків. Друга група людей, більша група людей, і це група людей, до котрої належу я, має меншу толерантність до поганих вчинків. Погані вчинки – це збрехати, вкрасти, не поважати людей, які заслуговують поваги, ті ж захисники батьківщини. А я хочу вам розказати свого власного досвіду. Коли я вийшов на Майдан в 15-му році, це була така ірраціональне, досить ірраціональне рішення. Я не думав про якісь наслідки. Я хотів просто... Я не міг вчинити по-іншому, розумієте? Я сидів в своєму будинку в Аризоні, Фініксу. Я вже був в Україні приблизно півтора місяці, і це я приїхав, повернувся, бо в мене була церемонія прийняття громадянства американського, церемонія присяги. І я знаходився вдома, і я побачив на сайті Верховної Ради, який є офіційний сайт, де публікуються прийняті закони в Україні. Опублікували новий закон про військовий стан. Моє роздратування українським урядом і президентом конкретно було вже досить високим на той момент, тому що на моїх очах відбувалося те, до чого я не звик. Може, якісь члени українських делегацій, яких купа пройшла, скажімо так, через мої руки, вони, може, до цього ставилися нормально, бо це для них якби звична справа. Справа в тому полягала, що і ініціативи по покращенню військового становища України блокувалися від самих українців, які до того ж мали величезні повноваження, тобто від державних посадовців. І це було настільки якось дико, настільки незвично, я не міг цього зрозуміти. І була навіть, як то кажуть, лазейка в американському законодавстві. Що сталося? Розробили нові гвинтівки, вивчили досвід. Було дві битви в Афганістані, щоб ви розуміли. І тут на Заході не ставлять свічечки, там поплакалися, або покричали, попротестували і розійшлися, і забули через рік. Ні, тут все дуже уважно вивчається. Вивчається з однією єдиною метою. Якщо це був факап, якщо це був Іловайська або Дібальцево американське, да, то що і як зробити для того, щоб цього більш не було. І був такий факап. Два відділення спеціальних форсес потрапили, можна сказати, в засідку. Вони були в Афганістані, в гірній місцевості, і там було одне село, в яке можна було потрапити лише з двох напрямків. І місцеві так звані старішини, тобто представники американських збройних сил, вони старішинами завжди намагалися там якийсь встановити діалог для того, щоб хоча б забезпечити нейтральність населення того чи іншого села в Афганістані. Це вже було, ви розумієте, нещодавно, це було після терористичних актів 11 вересня 2001 року, коли ми тут мобілізувалися для боротьби з страшною загрозою з ісламським радикальним тероризмом, який не розділяє, хто там правий, хто винуватий, хто якої статі, кому який вік. Да? Всі, хто на літаку, всі, значить, повинні загинути. Це просто дикунство таке, що уявити собі навіть важко. Все це я пройшов, на моїх очах падали близнюки. Я був в Нью-Йорку тоді, знаходився, я жив там, мешкав.
От. І що сталося? Сталося так, що діалог з цими старішними, щось він там якби забуксував. Потім вони помітили, що всі мешканці цього села просто щезли. Просто щезли. Вони одразу зрозуміли, що буде погіршення ситуації. І зробили бойовий якби розклад. Їх було два відділення. Тобто їх було приблизно 8-9 людей. І вони зайняли кругову оборону. Зробили ротацію, щоб дві людини відпочивали, там шість людей були в цей час, пильнували. І з'явилися радикальні ці загони, і почалася битва. Битва продовжувалася майже добу. І що сталося? Під час цієї битви гвинтівки стандартні американської армії почали відмовляти від перегріву. Від перегріву і того, що мастило це почало просто випаровуватися, висихати. І одна за іншою гвинтівки почали відмовляти. І це призвело до втрат, яких не повинно було бути. Вони восьмеро там чи дев'ятеро, вони відбивали, здається, від там 20 чи скільки цих радикальних ісламістів з ІГІЛ чи Талібан, хто там вони були. І загинуло декілька американських солдат саме за те, що у них відмовила зброя. Це все вивчалося, і на той момент, коли група американських спеціалістів намагалася допомогти Україні, цей момент я чітко скажу, коли він був восени 2014 року, з'явилося від однієї з компаній, всі ці компанії приватні, щоб ви розуміли, вся зброя розробляється і виготовляється в Сполучених Штатах Америки приватними компаніями, починаючи з пістолета, закінчуючи атомною підводним човном або авіаносцем. Держава не робить нічого, це все роблять приватні компанії. Зробили дві гвинтівки на базі М16, зробили дві гвинтівки, одна калібра 5,56, стандартний калібр НАТО, і друга, здається, 308, тобто це як 7 з чимсь там, більш потужніший патрон. Їх назвали G10 і G15. G10 була більшого калібру, G15 була більш-менш, ну, якби меншого калібру. Ці гвинтівки, до речі, з них стріляв я, з них стріляв відомий вам Кривонос, підполковник, да, який віддав свої голоса за Порошенко. Ми були на цьому полігоні разом. Хто там був ще? Татарук, здається, був, я не пам'ятаю, здається, він був. От. І ці гвинтівки, справа була в тому, що вони ще не пройшли державних іспитів американських. І поки якийсь продукт не пройшов державних іспитів, він вважається як на фрі-маркеті. І тому можна було заключити контракт і отримати цю прекрасну зброю. В чому була прекрасність цієї зброї? Поверхні робочі, які якби в старих моделях ще з В'єтнаму, метал, який нагрівається, він міняє свій об'єм. Да? Там ці поверхні були зроблені з біметалу. Вони були зроблені з матеріалів, яких якщо один розширюється, то інший стискається і тим самим компенсує це розширення. Ці чудо-гвинтівки, які, я впевнений, зараз вже пройшли всі іспити і вже вони на озброєнні Сполучених Штатів Америки, а Україна пролетіла, тому що купа левів, якщо їм командує баран, то вони програють кубі баранів, якщо їм командує лев. Це, ну, всім відомо. Це 3000 років тому одна дуже розумна людина з Китаю написала. От. І ці гвинтівки потребують дуже абсолютно мінімальну якби смазку, дуже надійні. І також там був абсолютно новий механізм тригера застосований,
Якщо ти нажимаєш його повільно, ти робиш одиночні постріли. Якщо ж ти, тобто на півходу, якщо він йде, це одиночний постріл. Якщо ж ти його натискаєш до кінця, він починає працювати в автоматичному режимі, тобто як автоматична гвинтівка. Два калібра, одна штурмова, друга для патрулювання. І все ці зразки, все це випробували, все це. І була можливість підписати контракт, отримати першу партію, а потім налагодити виробництво в Україні. Все було спущено на тормозах, все було саботовано, все було дайте грошей, не треба нам ніяких ваших гвинтівок. І все. І я все це 14-й рік, я це бачив своїми очами. Потім були вибори у вас в Верховну Раду, потім Тетерук і Береза приїхали вже з такими прапорцями українськими, тут вже ця емблемка депутата. Я дивився, як змінюється настрій, я дивився. Це все, ця динамика проходила в мене перед очима. Мені не треба було читати якісь інтернетних посилань, як деяким людям, розумієте? Тому, так, на травень 15-го року, коли я побачив на сайті Верховної Ради, як вийшов закон про військовий стан, я прочитав в цьому законі, а я, ну, не маю юридичної освіти, но юридично я досить грамотна людина. І я прочитав там абсолютно правовий безпреділ по відношенню до громадян України. Ну, наприклад, у вас можуть прийти вилучити транспортний засіб, не питаючи вашого дозволу, не даючи вам абсолютно ніякої компенсації за нього, тому що військовий стан, наприклад, в країні впроваджений. І коли вони його використають, вони навіть не зобов'язані вам його повертати. А ви повинні обов'язково, тобто це обов'язкова процедура, mandatory procedure. Ви можете взагалі щось отримати назад, якщо від нього щось залишилося, через суд. Ви повинні звернутися в суд, і тоді суд призначить, що вам повернули, що там залишилося. І це лише ви можете звертати в суд. Це один з цих, ну, абсолютно ідіотських, якихось сталінських пунктів цього закону про військовий стан. До цього був взагалі повністю радянський, а це став такий якийсь пострадянський. От. І тоді вам повернуть те, що залишилося від вашого там транспортного засобу там за 2, 3, 4, я не знаю, 5 років експлуатації. І там був пункт про вилучення зброї. І я пам'ятаю, ну, на жаль, це був старий комп'ютер, в мене харддрайв не залишився. Я був в такому шоці, коли я прочитав про вилучення зброї у населення, зареєстровано легальною зброєю. Я навіть зробив скріншот. І потім я зробив рефреш сторінки, і через 15 хвилин цей параграф повністю зник. Щоб ви розуміли, що це означає? Це означає абсолютний правовий безпреділ. Мені до цього ще казали, що буває так, що Верховна Рада приймає один закон, але поки він дійде на підпис до президента, вже проголосований закон, в якому жодну букву, жодну точку, жодну кому не можна чіпати, міняти чи щось робити. І вже там він трошки відредагований, і президент підписує вже змінений, редагований закон. Це є безпреділ. І це мені з Верховної Ради люди докладали, що відбувається. Тобто, ви розумієте, в мене вже накопилося до того часу. І це, ви розумієте, який це час? Це спочатку осінь 14-го року, да? Спочатку серпень, да? Там Іловайськ, всі ці діла. Потім починається у нас Дебальцево, потім у нас там цей, як його, ну, Донецький аеропорт, само собою. Цей блокпост 31, ви пам'ятаєте, як, ну, це просто людей на убой туди. Сідайте в машину і беріть щось там везіть, а там вже все заблоковано. Там вже вони перехрестні, просто як в тірі стріляють. І це привозять назад ці трупи вже солдат, і вони нову машину. Я як побачив це все. Ви розумієте? І сьогодні, коли я дивлюсь на ці дебати і на цей планктон, бо по-іншому цих людей назвати не можу. Планктон, який там щось верещить за армію, за головнокомандуюча. Ну, я не знаю, як цих людей можна поміняти. Думаю, їх поміняти не можна, вони існують, завжди будуть існувати.
нічого не поробиш. Нам треба боротися за більшість. І більшість, слава Богу, не знаю, з нашою боротьбою або без нашої боротьби, зараз демонструє якийсь здоровий глузд. Так, до чого я хотів сказати? Я такий дуже довгий вам цікаву історію, бо є що згадати. Коли я побачив, як за 15 хвилин сприйнято, підписано президентом і опубліковано на сайті офіційному Верховної Ради, це з моменту публікації, ви знаєте, чи з моменту підпису, він вступає в силу, зникає на моїх очах цілий параграф, бо там було вилучення зброї, через 15 хвилин дивлюсь, а я ще скріншот зробив, вже нема вилучення зброї. В мене от щось там в голові, просто клямка якась в той момент, ця закльопка просто вискочила. Таке в мене було там, ну, тиск пару, який там зібрався. І я сідаю за Фейсбук і я пишу наступний пост. Що я по своєму поверненню в Україну, я тоді російською мовою ще користувався, виходжу на Майдан з вимогою цієї влади за рік, бо буде якраз рік з моменту інавгурації Порошенка, щоб президент або представник адміністрації президента та прем'єр-міністр або представник Кабінету міністрів вийшли на Майдан і розказали людям про свої досягнення. І оцей саме закон про військовий стан, це була в мене остання, якби, ну зірвало кришу. Я це написав, і я написав, хто хоче. Це, я одразу заявив, це буде одиночна акція протесту. Якщо хто хоче долучитися, вчиняйте згідно своєї громадської совісті. Все. Як я написав, що через 10 днів, там, чи скільки я виходжу, я прилетів і вийшов. Прилетів і розташувався, зняв квартиру на Пушкінській. Там, де готель цей, як він там, такий престижний готель, там всі ці чорні мерседеси біля Бесарабки, як він там називається, вже забув. І во дворі цього готелю я зняв однокімнатну квартиру, і через 2 чи 3 дня після свого прибуття я вийшов на цей протест, бо я сказав, що я так вчинив. До мене доєдналася невеличка група людей. Вони, ну, хто на Фейсбуці почув, хто як, ну, хтось прийшов, хтось приїхав. Деякі з цих людей я по сьогодні з ними спілкуюсь. Деякі з цих людей, на жаль, чомусь там собі напридумували, що, ну, мабуть, агент якийсь чи ще щось. Марк Плаза, да? Ні, якось він по-іншому називався. До речі, пан Ігор Блажко – це один з цих людей, який з тих часів приєдналися до мого протесту. От. І була дівчина одна, ветеран АТО, Ліза Шапошник, здається, її звали. Я сподіваюся, що я не переплутав її ім'я. Ліза Хілтон. Та ні, не Хілтон. Хілтон. Ну це як він? Негрант. Ну, немає значення. Я потім подивлюсь на мапу і згадаю. Це немає значення. От. І Ліза Шапошник, вона ветеран АТО, і вона інвалід. Тобто людина з спеціальними потребами. В неї від народження, від локтя до кісті, руки коротше. На, ну, не знаю, набагато. Якби, може, 10 сантиметрів, я не знаю. Я не хотів би там обговорювати ці, якби, моменти, але вона була, ну, народжена інвалідом. І ця дівчина пішла на війну. І її всі проганяли і казали, ну ти що, ну, слухай, ну май клепку в голові. Як... Так вона не просто пішла на війну, вона не просто пішла там чистити картоплю, чи там бінти якісь перематувати, чи ще щось. Вона, прем'єр-палац, дякую, да, прем'єр-палац. От, вона сказала, дайте мені Калашнікова. А їй кажуть, ну ти що, а вона ні на своєму. І получилося так, що, ну, вона така вперта, що їй дали цей Калашніков, і вона з цими короткими руками, ну якось вона, ну, не знаю як,
Ну, вона там була, вона там воювала, вона виконувала якісь завдання. І про неї почув Порошенко, який вже був на той момент обраний президент. Да? І Порошенко і Кличко поїхали в якусь поїздку. Це вона мені розказувала. Це ми сидимо на сходинках стела Майдан Незалежності. Ви всі там були, ви уявляєте. Я там ночував спочатку кожну ніч, потім вже почали трошки мінятися. Я кожну другу ніч ночував, бо трошки, ну, важко. Навіть з цими карематами на граниті трошки важкувато, чесно кажучи. От. І вона мені розказувала, як Порошенко почув про неї. В неї нагорода навіть бойова якась є. І взяв її з собою в Париж. І Кличко. От вони втрьох. І ще там хтось був. І з ким вони там зустрічалися, я не знаю. З президентами, мабуть, якимись, ще з кимось. І оце вони з собою і взяли. І сьогодні я подивився... Ну, у вас це було вчора вже. Ну, в мене теж вчора. У мене щойно наступила субота. І я подивився на сцену і на цю групу підтримки Порошенка. І мені коли кажуть багато людей, які за Порошенко, і я пояснюю, я вас не ненавиджу. Я не вважаю, що вас треба там прасками або паяльниками або щось робити. Я все, що хочу, щоб ви просто почули мою розповідь, і це все, що я розказую, все, що я кажу, в мене є свідки. Навіть люди, які мене можуть ненавидити. Тетерук і я це, ну ви розумієте, це протилежності. Но Тетерук підтвердить мої слова, скажімо так, розумієте? А я підтверджу то, чому я був свідком, наприклад, що там відбувалося з Тетеруком. Розумієте? І все, що я розказую, в мене є ж свідки того, що було саме так. Я не брешу, тому що я не уявляю собі, як опинитися в ситуації, коли тебе, ну, доказало, що ти брешеш, і ти стоїш, і, ну і що? І, ну, воздух ротом хапати. Я ненавиджу цей стан. В дитинстві в мене таке було, я не хочу, щоб він був. І я давним-давно зробив собі висновки, що легше жити може не дуже комфортабельно в деяких суспільствах. Но, наприклад, в той же Америці набагато легше жити, якщо ти не брешеш. Тому я просто, да, я брехав, я був таким же, як і всі. Я пам'ятаю, де я народився, де я виріс. Но воно не треба. Воно просто не треба, воно тільки заважає. От. І я подивився сьогодні, ну вчора, да, на цю сцену. Я подивився на цю групу підтримки. Я подивився на Порошенка, як він моментально, він же не очікував, що Зеленський стане на коліно, да, що він таке скаже. Він моментально знайшов людину, перед котрою він вважає там достойним стати на коліна, він знайшов людину, він зрозуміло знав, хто, які саме люди стоять в його групі підтримки. Він якби такий мікроменеджер трошки, він любить втручатися в самі-самі дрібні деталі і контролювати все самостійно. Він зрозуміло знав, що ця жінка є жінкою загиблого героя України, він став перед нею на коліна. Я побачив там інших людей, які виглядають як я не буду, якби не хочу нікого ображати там підозрами, ветеран на ветеран. Ну я вважаю, ну раз виглядає як ветеран, то я думаю, що ветеран. І також стояла людина, в якої не було ноги. Я так розумію, це людина, яка воювала, втратила ногу. І от Порошенка, от біля Порошенка стоять ці люди. І я згадав про Лізу Шапошник. І Ліза мені розказувала, як вони їздили в Париж, як Порошенко і Кличко посадили її між собою. І вона каже, вони падли на мені, піарилися. Ну, погоді, вона каже, да? І вона доєдналася до мого протесту, тобто у людини розуму було достатньо, щоб бачити, що за рік президентства, якби все це відновляється, все це відроджується. Це в той момент, коли абсолютна більшість людей ходила і казала, та ти якийсь диверсант, та ти якийсь провокатор, от у нас війна, от ми йдемо там, оце... Там, це волонтерство було таке, що аж шуба заворачувалась. Зараз вже пройшло 5 років, то багато людей трошки вже вдуплилися, да, що насправді відбувалося. О.
І ми ніяк не могли отримати дозвіл на намети. Я за своєю наївністю думав, що ну поставимо там два намети, щоб виглядало якось більш цивільно. Я не думав розгортати якусь там страшенну... Ну, я був здивований, коли люди мені сказали, що у них слово «Майдан» асоціюється обов'язково з кровопролиттям або намети. Що обов'язково когось треба вбивати, рідкі крові. Я... Мені казали, там, ти що хочеш перетворити Київ, там весь центр Києва в руїни якісь. Я так дивився на них, думаю, що, що ви кажете? Ну, або по-вашому, що ви мелите? Які руїни? Які ріки крові? Влада не реагує на протест. Значить, треба поставити щось таке, що приверне увагу влади, і вона нарешті відреагує. Ну, я не думав, що влада настільки тупа, що замість того, щоб прийти і поспілкуватися годину, і все закінчилось. Замість цього треба було надавати накази якісь, да? Задіяти СБУ, задіяти МВС, задіяти якийсь літучий загон, який займається мокрими цими справами, да? Без шевронів, без облич, балаклава. Я такого не очікував. Я розумію, що є небезпека, я її очікував від тушок, там так звана самооборона Майдана мусорська ходила, всі колишні співпрацівники міліції. Там ходили, вони намагалися якусь драку щось зробити, щоб там організатора підрізати і потім сказати, якась хуліганські розбори були. Це я розумів. Ну, щоб влада пішла на такий абсолютно ідіотський якийсь вчинок, щоб потім очільник СБУ щось по телебаченню там знову Бойко докладував, як вони знову щось там розкрили і вскрили, і всі ці консерви вскрили, і гроші ДНР. Я не очікував ідіотства такого, розумієте? І ми намагалися отримати дозволи на ці намети. Ми спілкувалися з працівниками МВС, які постійно там кружляли, постійно вони хвилювалися, щоб ми щось там не принесли, щоб це не стало трохи більше, ніж просто люди і плакати, розумієте? Не дай Боже, якийсь мішок такий трохи побільше, вони одразу хвилювалися там, дивилися, щоб там, не дай Боже, ну я так поняв потім, щоб намета там не було. От. Ми з ними постійно спілкувалися, ми з ними якось полюдно, навіть каву там їм іноді купляли і все таке. І ми намагалися офіційно отримати дозвіл на... Нам не треба було там купа наметів, ну один-два поставити, отаке і все. І ми пішли по колу з цією Лізою. Ми зайшли в КМДА, там сказали, треба... А, ми спочатку спитали цих міліціонерів, це ще міліція була. Вони кажуть, принесіть, і вони назвали навіть, що це за документ. Що це як тимчасовий ФОП, чи що це таке. Таке беруть, коли ставлять, наприклад, ці агітаційні намети. Їх тимчасово, щоб поставити, беруть такий дозвіл, все, і можна там ставити, і він там може, наприклад, недалеко від зупинки, да, автобусної, чи тролейбусної, чи якоїсь, стояти. Тоді, ну, претензій у представників влади, у вигляді там поліції чи міліції, немає. І вони нам прямо сказали, принесіть оцю бумажку, і ми не будемо до вас... Тобто вони боялись відповідальності. Бумажка є, все, відповідальність вже не на них. І це був цирк. Ми пішли в КМДА після цього. Там нам пояснили, куди ми повинні піти і взяти там ту справку. Ми пішли брати ту справку, довідку. Це з Лізою заходив. І там сказали, що треба ще кудись іти, спочатку там щось взяти. Причому, ну, державні організації, купа там архіви якісь, жінки сидять, щось друкують, щось пишуть. Потім ми пішли по щось там, благоустройству міста, чи як воно називалося. Пішли туди, а нам там кажуть, а вам з КМДА. Коротше, круг замкнувся. Круг цей, коло замкнулося, і кожен вказує пальцем, три було інстанції. Ліза є моїм свідком, ми цілий день ходили, намагалися піти, взяти, ну, якийсь... Нормальний офіційний дозвіл, саме те, що нам ці мусори підказали, що нам треба ця бумажка. І Ліза в якийсь момент каже, так, все, чорт це все з ним, це ми будемо ходити довічно тут. Давай вже завтра, бо вже вечір, завтра, коли ми прийдемо на цю акцію знову, ну, продовжувати, підемо до Кличка. Вони
суки на мені піарилися, вони Францію возили, біля себе саджали. Я впевнена, що Кличко допоможе. Коротше, до Кличка вона так і не пробилася. Я подивився на це все, на це, на її розпач, розочарування. Бо вона була, ну, якби впевнена, що, ну, до Порошенка вже, якби, дуже високо, ну, до Кличка вона точно доб'ється. Він, як це він може і забути, не пам'ятати, і все. І я дивився на цих людей на сцені. Я б їм всім рекомендував би поспілкуватися з Лізою Шапошник. І я думаю, і до речі, потім після цієї акції на неї полилося таке лайно, вона там десь в Тернопільській області, десь в якомусь селі намагалася зібрати кошти і відкрити будинок для ветеранів АТО, такий, де люди після війни можуть, знаєте, як якийсь дитячий будинок для цих дорослих людей, яких, ну, травма справжня, і їм треба побути одне біля одного. Да, вони одне одного краще розуміють, ніж цивільних людей. Пожити деякий час там, відновитися, а потім вже вони можуть далі повертатися, куди там далі вони йдуть по своєму житті, правильно? І вона намагалася зробити. Її після цієї акції обляли лайном, і вона вже там і все присвоїла, і щось там вкрала, і що завгодно, там її обляли. Те, що вона, вибачте мене, з автоматом бігала, коли здорові мужики вдома сиділи в той час, а вона з цими коротенькими ручками з калашниковим стріляла там супротивника, про це, звісно, ніхто не згадував. І я хотів би, щоб ці люди просто з нею поспілкувалися, і вона б їм розказала про свій досвід, як вас, героїв, використовують для піару, а потім об вас витирають ноги. Тому отакі в мене були асоціації, коли я побачив це, мене вивернуло. Бо в мене, вибачте, ви розумієте взагалі, от ви зі мною якби спілкуєтесь, чи я з вами спілкуюсь, і ви розумієте різницю, коли все перед вашими очима відбувається? Ну, я така людина, я посиланням інтернетним не вірю, я повинен піти і побачити сам. Ну, виявляєте, як цей світ відрізняється, коли ти був свідок цього всього? Перед твоїми очами вся ця картина отак от розкладалася, да? І зовсім інше, коли ти живеш там якимось своїм звичайним життям і вчишся всьому на інтернетних посиланнях. Це дуже-дуже величезна різниця в цих світах. І тому я завжди вам кажу, ви цими інтернетними посиланнями не захоплюйтесь. Не захоплюйтесь, бо це є ілюзорний світ, повний брехні. Ви йдіть і дивіться на все своїми очима. Ви йдіть і приймайте участь, да? Беріть участь, вибачаюся. Ідіть і беріть участь особисто. Проте, значить, ідіть і протестуйте. Війна, значить, ідіть і воюйте. Питання до політика, ідіть і задавайте, ставте ці питання, а не просто в Фейсбуці щось там написав, ще щось, і все, розумієте? Тоді буде сприйняття цього всього зовсім інше. Чому мені здається так, мені легко прогнозувати, да? Я можу там те спрогнозувати, там Трампа перемогу, Зеленського перемогу, те. Тому що я йшов і дивився своїми очами, і я, ну, навчився відчувати ці тенденції, я навчився бачити, куди це все йде, коли ще ніхто не бачить. Бубенчика згадують, да? Біля Бубенчика люди не побачили ще нічого, що я побачив за 9 тисяч кілометрів, розумієте? Це просто досвід, це, я не знаю. От, так що, да, коли я побачив цю групу підтримки, я коли побачив людей з орденами, медалями, з відірваними кінцівками, людей, які втратили своїх близьких, і ця непорядна людина, використовуючи свій, якби, свою висоту, свої посади, а звісно людям, ну, будь-кому буде приємно, якщо президент цілої країни, наприклад, кудись запросить, да, або там руку потисне, або ще щось. І от використовуючи це, ну, вклав він мало, а отримав дуже багато. Бо якби ці люди відмовилися позаду нього стояти, кого б він поставив? Свинарчука, Грановського, Ложкіна, да? Сім'ю свою. Ну, кого б він поставив там? Розумієте? А так він знову
отак от прикрився. Негарно, негарно. І може я б особисто не мав права щось казати, але Ліза Шапошник не дасть мені збрехати, як вони піаряться на ветеранах, на каліках, на героях, і як вони потім забувають про їх існування. Я був свідком, а вона на собі це все пройшла. Такі от справи. Друзі, в кого є якісь запитання? Чого Зеленський потиснув руку? Здається, він на початку потиснув руку, я не пам'ятаю. Щоб наприкінці він тискав, ну може там десь тискав. Не знаю, я б не тискав. Зеленський у нас хлопчик вихований. Мене ви знаєте. Скажений цей, як його. Неадекват. О, забуваю вже все, вже старію, забуваю. Страшенний неадекват. Ви Ксантополос питайте, скажіть їй, Ташбаєв, її ж пересмикне, я думаю. Вона навіть обличчя вийшла, показала, ветер вийшла. Там всі її прихильники потім не знали, чи обливати мене лайном, чи дякувати мені, бо завдяки мені вона хоч обличчя показала, хто, ну, що вона існує, хто вона така. То ніхто нічого не бачив, і фоточка якась 20-річна давності. Випадок з Лізою, відносно відкриття реабілітаційного центру, не єдиний. Ну, якщо ви тим паче про це якби знаєте. Тобто, я так подивився, як, ну, просто людину, ну, репутацію людини знищують. Ну, треба ж людьми бути, все ж таки. Ну, людьми треба бути, ну, там же кулі літають. Ну, що, ну, пролетіла б куля і все, і домовина, і, ну, що, на коліна стали і закопали. Ну, це ж треба якось усвідомлювати. Ну, не можна, розумієте, у нас до ветеранів тут в Штатах, ну, відношення... Ну, ви бачили, я колись постив, як поліція зустрічає ветеранів, яких везуть там на автобусі, чи ще щось. Ну, слухайте, ну, є межа, яку ти не переступаєш, бо ти тоді свою власну самоповагу переступиш. Якщо в тебе нема самоповаги, ну, то... Ну, ви ж бачили, купа людей, яких просто нема самоповаги. Вони приходять на чию сторінку, на чийсь етер, починають, наприклад, вказівки якісь давати, фамільярно там... Вибач, я тебе що, знаю, я з тобою зустрічався, хто ти такий, да, там, чи я тебе питав твої поради, да, чи мені там від тебе якась допомога потрібна. Мені нічого від тебе не потрібно. Ну, воно приходить, да, поїзд їде, воно лізе. Воно приходить, починає мені казати, я, за яку баранку мені триматися, що мені крутити, що мені, ну, слухайте, ще, ну, підкажіть, може, як пописку дручувати, чи що, мені ваші поради там потрібні. Чи що там круто, що там не круто, там з висоти своєї сільради він мені розказує, що таке круто, що таке не круто. Слухай. Такі от справи. Ну що, у вас режим тиші? А завтра, вже завтра йти на вибори. Що він казав? Це не кіт мішки, це мішок повний котів. Да. Саня, вітаю тебе. Ну, не знаю, що в тебе з інтернетом, там трошки важко, да? Ну, потім подивися. Та тут нічого такого нема, такого там, що прям очі відкрити. Ну, все одно. Порох залишиться в країні. Я думаю, що він залишиться в країні. Ну, він може в Європу поїхати. Я думаю, він залишиться в країні, бо він буде придивлятися, і він, розумієте, можна залишити, коли в тебе багато грошей, ти можеш мати, продовжувати мати величезний політичний вплив. Да? Можна мати свою партію. З цією партією, звісно, справжній реванш буде восени. Коли це кодло, яке Зеленський зараз поставив позу і налякав, все це кодло полізе в Верховну Раду, щоб саботувати, скажімо так, його діяльність, його рішення. Бо хто контролює Верховну Раду, той контролює закони і бюджет. Гаманець країни. Президент не має доступу до цього.
президент може ініціювати. Ну, ви бачите, Порошенко що ініціював, то в нього власна фракція величезна в парламенті була. І домовленості, да, домовленості. Ти, ви нам, ти нам, да, з цим Народним фронтом, там з іншими ляшковцями і всіми цими на панелі цій політичної проституції, які там крутяться руками. Ну, так що реванш буде восени. І зараз склад Верховної Ради, вибачте мене, да? Один іншого краще. А восени вони будуть намагатися заблокувати, щоб туди не потрапили якісь нормальні, адекватні люди, які можуть своїм голосуванням підтримати ініціативи президента. Дострокові, я думаю, абсолютно, абсолютно реально. Президент має повноваження такі. Він може розігнати це кодло, він повинен його розігнати, навіть базуючись на тому, що воно незаконне дуже давно, бо коаліція розпалася давним-давно. І те, що вони вручну, як то кажуть, папа на дрезині уїхав, да? Те, що вони вручну там тушок натаскали і начебто створили коаліцію, це порушення Конституції, це порушення законодавства. Вони прекрасно про це знають. Всі рішення за останніх 2.5 роки, якщо не 3, є незаконними, всі рішення Верховної Ради, бо вони повинні були йти після розвалу коаліції на перевибори. Вони цього не зробили. Мандати ближче до серця, ніж Конституція країни. Та й все. Зеленський не може довести вину Порошенка і оточення. Це може зробити прокуратура. Чим наповнена прокуратура? Розумієте, давайте, ну, якось послідовно, без цих, без дитячих цих закликів. О, там прийде мальчиш-дібальчиш, да, там бочка варення, корзина печення, мальчиш-плохіш. Ну, це дитинство, з дитинства треба було, ну, якби, ну, приємно його згадувати, але воно давно закінчилось. Зеленський нічого не може доводити. Він може лише забезпечувати і гарантувати. Він повинен забезпечити роботу прокуратури. Чому? Тому що очільника Генеральної прокуратури України номінує президент країни. Від очільника залежить дуже багато. Чому? Тому що є у цієї системи також великі недоліки. Тобто радянська ця вертикаль правління, яку в деякий час можна використати на користь. Для того, щоб почистити, зачистити цю вертикаль, командування в тій же, наприклад, прокуратурі можна використати. Поставте адекватного очільника прокуратури, він почне з приборки приміщення. Да? Він прибере 60% людей, які там, ну, самі є злочинцями, наприклад. Правильно? Він знайде нових, він, якщо треба, зробить там достроковий випуск, да, випускників юрфаку. Все робиться. І він створити повинен умови, коли прокуратура починає працювати на повну катушку. Бо звинувачення дає прокуратура. Я мовчу там про більш глибокі реформи. Коли ви побачите право, яким юридичне право Сполучених Штатів Америки, ви побачите, от я вам на початку самого цього етеру я вам зачитував про російську шпигунку. І проти неї United States. Її судять всі американські штати у вигляді генерального прокурора Сполучених Штатів Америки. Якщо хтось там робить більш дрібний злочин, то його судять People of Pennsylvania або People of Tennessee versus, і там іде прізвище цього, ім'я та прізвище цього підозрюваного. Цих людей представляє District Attorney, тобто місцевий регіональний прокурор. Прокуратура – це обвинувачення. Є різні органи слідства, є там поліція, є там спецслужби, прокуратурі свої там якісь теж є слідчі. Тобто це є окремо, але звинувачувати людину, вести її в суд і в суді доводити її вину повинна прокуратура, а не пан Зеленський або пан Порошенко. Розумієте? Ну, не можна бути настільки там абсолютно безграмотним.
Друга справа, що пан Зеленський не повинен ставити свого кума генеральним прокурором, тому що це ненормально. Наслідки цього ми всі бачимо, правильно? Будемо дивитися. Яке там ще запитання було? Яна Червона, прихильниця Порошенка, загинула. Ну, від того, що головнокомандувач, командування. Ну, слухайте, я ж кажу, деякі люди, вони до останнього подиху так і не роздупляться. Може, це якось неповажно по відношенню до цієї дівчини, но... Це є, як є. Наша партія буде пробувати увійти у Раду. Ну, по-перше, нам треба дуже добре про це поміркувати. По-перше. По-друге, нам її треба тоді оформити згідно діючого українського законодавства. Саме оформлення займає, мені здається, ну, в 2015 році мені дуже багато людей пропонувало започаткувати партію, но в мене алгоритм дій інших. В мене спочатку йде ідея, да, і наміри. І от зараз ідея, наміри, там, дії приводять, може, до того, що треба створювати партію. А у людей, які трошки займаються утопізмом, да, і мріями, в них спочатку партія, а потім вже ми там розберемося. От. Можливо, можливо, нам треба рух наш буде оформлювати. Ну, повторюю, підтримка наша досить слабенька. І зайти як партія в парламент, в нас нема такої сили. Ви знаєте, що повинен бути прохідний там. Ну, самі подумайте, таке досить могутнє об'єднання, як Батьківщина або Свобода. Ну, в порівнянні з ними ми просто політичні карлики. Да? Вони скільки там отримали? Абсолютний мінімум, да? Хтось взагалі не пройшов. Тобто це тоді означає мажоритарка. Плюс я не знаю, ну, я не думаю, що хтось змінить зараз виборче законодавство, але його треба змінювати до наступних виборів, якщо на то пішло. Інакше буде ті ж самі граблі. Так що я ще не знаю навіть, як це буде працювати. Ну, мажоритарка – це означає, що повинні бути особистості досить відомі, яких люди знають і за яких вони проголосують і оберуть їх між іншими конкурентами, да, в цьому окрузі. Ну, скільки у нас є таких людей? Розумієте, теж, якби, питання таке відкрите. Відкрите. Так що я не знаю. Я думаю, що так, люди адекватні повинні потрапити в Раду, щоб підтримати, якщо цей новий президент буде президентом-реформатором, якщо те, що написано в програмі, він збирається здійсняти, то йому треба допомагати. Це треба робити гуртом. Ну, яким чином? Подивимося. Можливо, можливо, треба тоді вливатися навіть, ну, залишати свою ідентифікацію, да, називатися там рухом здорового глузду, да, Української національної армії, але при цьому вливатися в більш потужну політичну якусь партію. Наприклад, я впевнений, що Зеленський вже створив, наприклад, да, як там «Слуга народу», здається, так і називається. Можливо, туди треба входити, зливатися політично. Я не знаю, ну будемо дивитися. Зараз важко щось прогнозувати. Давайте спочатку дочекаємося виборів. Хоча в результатах виборів немає сумнівів. Ну далі нам треба перших 3 місяці побачити, я б сказав, перші кроки президента. І побачити, ну, по-перше, ефективність, бо бажати змінити країну на краще. Це, ну, це дуже добре. Вже людина продемонструвала свої організаційні та менеджерські здібності, я вважаю. Вже команда продемонструвала, як раком вона поставила систему, про що не мріяли всі великі борці, включно мене. Не мріяли так зробити. Це, вибачте, за 3 місяці вони раком поставили систему. Поки що. Чи буде реванш системи, чи будуть вони давити і далі, і їм треба буде допомога, і якщо треба, значить треба або в їхню партію йти, або, ну, щось придумувати, щоб потрапити в ту раду. Ту ж раду ще потрапити треба, правильно? Ну, потрапити туди з однією метою – бути слугами народу, працювати на підтримку ініціатив
на те, щоб ну, все зробити прозорим. Бо наша задача опинитися в НАТО. Це нам треба, а не їм. Це треба насамперед нам. Якщо Україна член НАТО, не маючи навіть ядерної зброї, да, щоб було таким лохотроном, що я не хочу про це навіть згадувати, то це вже гарантія безпеки. Це вже гарантія, тут вже не треба, щоб якийсь Порошенко приходив і розказував, як він закінчив війну, або всім принесе мир. НАТО – це гарантія. Мовчазно. Там ці речі з бронівиків, або з грейдерів, або з цен штовхати не треба. Так що подивимося. У нас зараз кричать, що УЗЕ вся команда Яника. Вибачте, не слухала спочатку. Ваша думка. Пані Лариса Скрицька, давайте я вам зараз поясню, чим ви займаєтесь. Ви почули чутки-плітки і пропонуєте мені разом з вами їх обговорювати. Що я вам рекомендую? Ви не починайте сентенції слів «у нас зараз кричать». Бо це все одно, що мені сказала племінниця тітки той бабулі, що кум до неї колись ходив. Підіть самі і розберіться, хто в його команді для себе. А потім будемо ставити таке запитання. Підіть, розберіться, подивіться на біографію людей, що то за люди. Хто там від Яника, я, чесно кажучи, жодного не побачив. А те, що хтось там всі кричать, для мене це якби не є, ну, аргументом або якимсь, я не знаю, чимсь серйозним для обговорення. Розумієте? Тобто, ви щось почули, ще прибавили, тут я бачу, прифарбували, так у нас всі, там всі зараз кричать. Ну, хай собі кричать, а ви спокійно собі ходіть. Вам треба щось з'ясувати, йдіть з'ясовуйте, там ж українською мовою написано. Я розумію, що, ну, китайською, я думаю, дуже важко, англійською далеко теж не всі, ну, там вже все написано українською мовою, можна піти, прочитати, знайомитися з його командою, він її презентував. Відкрити інтернет, правильно? Ви ж інтернетом зараз користуєтесь. Підняти кожну людину, почитати про неї. Не забувати, що на інтернеті може бути написано все, що завгодно, і це не обов'язково фактаж. Розумієте? Та й все. А що мою думку питати? Деякі люди є, я вважаю, там слабенькі, деякі посильніші. Ну, щоб там були прямо Яника оточення, от взяв собі Яника оточення, то як ви думаєте, хто таку інформацію, взагалі таку лякалку міг запустити? Мабуть, люди, які хочуть, ну, щоб ви не думали саме, щоб ви використовували їхні думки, правильно? Як ЗЕ пройде, ви приїдете в Україну, та коли? Ну, я в Україну можу приїхати в будь-який момент часу. В мене заборонено як американському громадянину, але я після того випадку, да, прикро, я в Україні був ще 12 чи 14 разів. Я в Україну можу приїхати в будь-який момент часу. Я хочу зараз подивитися, чим закінчиться оце терор проти легіонерів, який вони розпочали, намагаючись вислужитися перед Порошенком. Пан Василь Грицак. Справа в тому, що ця вислуга зараз, ну, пан Василь Грицак тикнув, я вважаю, в сраку пальцем, ну, на що він якби здібний, здібностей особливих там у людини, окрім вірно, віддано дивитися в очі своєму хазяїну, я у пана Грицака, ну, були надії, що після Наливайченка прийде хтось розумніше, трошки краще, професійніше, вийшло з точністю до навпаки, стало ще гірше. Пан Грицак вирішив вислужитися перед Порошенко, зовсім не розраховуючи, що його бос може обісратися на весь світ та на всю країну і не бути переобраним. А,
будь-який момент можу приїхати, але приїжджати треба, я думаю, ну, не в туристичну поїздку, да, з якоюсь метою. Просто приїхати, підняти моральний дух. Я в ці іграшки не граю. Це не потрібно нікому. Приїхати для того, щоб, я не знаю, щось на місці зробити або спланувати, це одна причина. Або приїхати для розгортання справжньої політичної якоїсь процесу, того ж, наприклад, ну, організації партії, потрапляння там в раду, чогось такого, то це теж якби нормальна причина. Я ні за ким не бігаю, нічого там собі не випрашую, нічого не пропоную. Я тут лише даю свої пропозиції, якщо люди їх можуть використовувати, повторюю, з користю для українського суспільства. Мені нічого за це не треба. Я буду радий, якщо комусь це поліпшить життя, та й все. От. Ну, вони зараз цей пресінг відклали, да? Тобто людей залишили в в'язниці, відклали, і я знаю вже, чим це все закінчиться. Вони потім будуть якби не при ділах, да? Вони там не знають, і що. Тому що Зеленський чітко поставив питання під час дебатів відносно людей, яких ув'язнили, патріотів України. А Юрій Заболотній є патріотом України, ветераном бойових дій на сході України, якого зараз ув'язнили по 109 статті, спроба державного перевороту. Ну це просто, ну, така маячня, таке шите білими нитками, що я можу спробу державного перевороту пришити будь-кому, к Порошенко. Ну зачекайте, давайте повернемося в 13-14 рік. Да кому завгодно можна цю статтю? Хто на Майдан прийшов, ви всі під 109 статтею ходите там лише за заклики від 3 до 5 років. Розумієте? А тут ув'язнили людей, які взагалі не сном і не духом, як то кажуть. Взяли, зробили ці СБУшники цю білу балаклаву, щоб до нас її причепити. Причепили, використали, посидів там начебто, щоб не побили одразу ж на другий день. Та випустили. Головного підбурюючого випустили, а людей, які взагалі одразу відмовились від будь-яких там ідей іти щось штурмувати, якісь державні будівлі, тримають в'язниці. От. А зараз прийде Зеленський, зараз керівництво СБУ поміняється, ці всі поховаються, слідчі прокурори. Ну як поховаються? Хтось на підвищення думає піде, хтось там перевод буде на іншу якусь ділянку. І вони не розуміють. Вони, розумієте, вони є ехо оцих, як Порошенко, як Янукович. Вони не розуміють, що час міняється. І не буде у них спокійної старості. Вони це не розуміють. Вони не хочуть цього розуміти. Вони думають, що вони будуть робити абсолютно правовий безпреділ. Справжні злочини, бо службова фальсифікація, коли ти є офіцер СБУ або прокурор слідчого відділу СБУ, це є злочин. Ще тяжкий, бо ти зробив фальсифікацію не просто, що ти чек підробив в магазин, да, і виніс ще один принтер або телевізор. Це є злочином, правильно? А те, що ти ще використав свої службові повноваження, довіру, яку тобі дав народ України, корочку ти отримав, да? На тебе купу грошей витратили, не те, щоб ти закінчив там вишцей, да, тренування там, вчили тебе. Вони це не розуміють. Вони ще в Радянському Союзі своїми мізками, вони думають, що вони володарі людських життів. Вони не розуміють, що таке демократія. Вони не розуміють, що таке розплата. Вони не розуміють, що таке. Вони все думають, що це якийсь або радянські раби, які поплачують та змиряться, і можна їх пресувати і по в'язницям кидати, все, що завгодно. Вони не розуміють, що все, час цей пройшов, що треба survival of the fittest, як сказав Чарльз Дарвін, треба дивитися, щоб вижити зараз. А вони старими методами думають, ну добре, ну тут проблема, розумієте, що ви самий крутий в якійсь там кімнаті, поки не зайде в цю кімнату людина, яка круче за вас. От і все. Вони цього не розуміють. Вони думають, та,
якісь водії, вони там, от зараз хтось з них сидить і дивиться цей етер, щоб знайти якісь там слова, в якусь лінгвістичну експертизу, і ще якесь додати звинувачення, і ось ми зараз набудуємо той кейс. Та сраку підітріть своїм кейсом. Ви зробити нічого не можете. А я і мої однодумці, ми можемо зробити дуже багато. Бо ми, не ви, ми вільно пересовуємося по цій планеті. Кордони для нас не існують. У нас безвіз 186 країн світу. Нашу рідну країну ми хочемо, заїдемо з паспортним контролем, а хочемо, без нього потрапимо. Ви що думаєте? Ми вам не ті, кого ви в Мукачево оглушили. Да, вони дуже виглядали круто з кулеметами там всі, но зараз зовсім інша епоха. Зараз розум, технології, гроші, так, вміння розмовляти багатьма мовами, так? І прийде розплата. І ви думаєте, що Ташбаєв там оце він відстьобується, оце він видьоргується. Прийде розплата. І будете плакати біля того дерева, в тому лісу. Ви ж в ліс людей возите вбивати. Ви скільки в ліс повивозили людей? Панове, пані з СБУ. Всі лайки ви відслідковуєте, не да? Хто там лісника, як ви завалили, і як там люди писали, треба помститися, як же ви їх там все відслідковували, хто там лайки ставить, хто там все. А я вас всіх знаю і всіх маю, хто вбивав лісника, всіх до одного. Одного простив, який сам піддав відставку, сказав, мене обманули, я був частиною брудної справи, і пішов, він вже не визбив. Нормальна, порядна, мужня людина. А всіх вас інших я знаю. Давай, прокурорчик, біжи тепер до того відділу. Поясни їм, що їх теж ніхто не забув. Вас ніхто не забуде. Ви так, ви... Ну, з ними буде по-іншому. Я вірю в вищу справедливість. Ну... Карати буде Бог. Ви що думаєте, Ташбаєв буде карати? Ні, Ташбаєв буде на Мальдівах в цей час. Стрім ввести. Ну, щоб чітке алібі було. Перед спецслужбами Сполучених Штатів Америки. А перед вами мені насрать, що ви там думаєте, що ви там пишете в цих своїх ксівах. Вас всіх можна купити, вас всіх можна обіцяти, ви нічого не зробите. Ви гниди паршиви, я що, вашу мусорську цю... Боже, я роками надивився на це ваше нікчемство. Яке ви борзі ходите, поки в кімнату не зайде хтось покруче вас. І вся ваша борзість, всі ці ваші понти одразу зникають. Чи ви на посаді прокурора, чи ви на посаді там, господі, старшого того сраного слідчого. Чи квартирку вам вже дали в Києві, чи ще ви на неї там відпрацьовуєте. Ви мізерні, нікчемні люди, яких ця корка СБУ взагалі, вона вас не захищає. Це не броня. А ваше начальство про вас забуде на другий день. І ви цього не розумієте. Ну, не розумієте далі, ну що. Очікуєте, що я зараз слова скажу, що з вами буде? А на що мені це казати? Ви побачите самі. Бо є люди, які забувають, в яких пам'ять погана, яким можна розказати, що трава фіолетова, і з п'ятого разу вони почнуть в це вірити. А є люди зовсім інші. Ну дивіться, як Зеленський вас поставив. Сучасна креативна людина. А ви не уявляєте, який я креативний. Ви повинні молитися, сучки ФСБшні. Ви повинні молитися, щоб цей трак не паркувався. Бо знаєте, коли вам треба почати справді озиратися? Коли стріми закінчаться, і трак буде запарковано. І хер знає, де той Ташбаєв, і що він зараз робить. От тоді вам треба, блядь, всю Державну службу охорони. Всю, блядь. Тих двох бурмил, що за цією марамойкою ходять, буде недостатньо. Збирайте там полки, ходіть полками в туалет, уроди. А здадуть вас, і вже здають,
ваші ж так звані колеги. Повийобуйтесь, повийобуйтесь, да. Нічого ж, там таким, ну, мовою. Ну що, я американець, ми звикли свої емоції, якби, прямо казати, як є. Походіть, повийобуйтесь, ви звикли кугутів пакувати, да? Ви звикли до кугутів, до цих нещасних селян, яким нема кому за них захистити, да? Законів вони не знають. Боротися вони не вміють. Оце ви звикли їх пакувати, да? За брілочки з стройними камерами по 3 роки давати. Да? Ну тут ви нарвалися, вибачте, на дещо інших людей. А уна? Уна це масовка. Уна це про історію національно-визвольного руху розказати. Дітям занести подаруночки на Новий рік або на якесь інше свято. Людям очі відкривати. І ви цих людей пресуєте. Бо ви герої проти беззбройних. Ви герої проти мирних людей. Ви ж дебіли. Ви думаєте, що ви, якщо в Україні рулите, то за межами України більш нікого нема. Ви забули, що сюди 20 мільйонів уїхало? А ви знаєте, скільки в мене колишніх СБУшників? Або бійців Альфа СБУ? Не знаєте? І не дізнаєтесь, я вам не скажу. Можете вважати, що це Ташбаєв понтується. Так і запишіть свої протоколи. І ці люди все добре знають. І саме головне, дуже добре пам'ятають, чому вони виїхали. Так що, ніхто вам не погрожує. Ви прийдете до свого логічного завершення своєї кар'єри, своєї діяльності, своїх оцих... До логічного завершення. Така бедлота. То як мені туди їхати? Зможе після виборів повернутися в Україну Саакашвілі. Я думаю, на другий же день. Вони застять йому щось взагалі, пред'яву якусь навіть зробити. Пане Ростам, мені один з атовців, коли говорив про 8200 засуджених військових, стверджує, що це московське. Пан Віталій, точних цифр ніхто не знає. Ну, знають, що ну, тисячі сидять. Тисячі сидять. Всі, кого я особисто знаю, ну, вибачте мене, ну, хто? Руслан Оніщенко, Торнадо. Юрій Заболотній. Там ще купа нормальних, адекватних хлопців. Сидить. Мені не треба про 8000. Мені достатньо одного, ви не розумієте. У вас як у Геращенка у деяких спрацьовує, да? Та що там, Рустам, там в терміналі їх 50 чоловік, що ти переживаєш? От 500 було б, то друге діло. Один несправедливо засуджений ветеран АТО достатньо, щоб на ДБ все суспільство ставало. А у вас один, два, п'ять, а? От коли, там, я не знаю, мільйон збереться, тоді цифра не має значення. Явище має значення. Я не сильна в політичних іграх, от і хвилююся. Не треба бути сильною в якихось політичних іграх. Треба навчитися користуватися правдою. Чутки – це не є правда однозначно. Це лише версія, це чутки. Призвичили людей оперувати чутками, слухати чутки, там, потім чутки виводити в ранг фактів, і потім починається бардак. Якщо Зеленський не погукає до своєї команди хоча б радником Саакашвілі, то, мабуть, це буде перший негативний дзвіночок. Це буде дуже прикро. Не треба мати якихось високих надій, і тоді нічого не буде прикро. Все нормально. Чому він повинен когось гукати? В нього там буде купа своєї роботи. Не забувайте, скільки там людей навколо нього зараз крутитися почне.
Будь ласка, цікавить ваша думка по поводу Надії Савченко. Для чого або чому її випустили? Не знаю. Ви знаєте, я цього не знаю. І я на це навіть не витрачав свій час на те, щоб про це думати. І навіть витрачати свій час не збираюсь, чесно кажучи. Я не бачу ніякої логіки ані в вчинках Надії Савченко, ані в вчинках людей, які її саджають, потім випускають. Потім... Для мене це... Ну, нічого там нелогічного я не бачу, ні такого, що може якісь наслідки мати, такого, що якось це важливо там для мене, або для суспільства, або... Тому я навіть про це не думаю. Чому я повинен про це думати? Вам цікаво? Ви, ну, вам подобаються ці, як їх, сенсації? Ну, в мене тут другі сенсаційні новини, у вас такі, я знаю. Що можу сказати? Якщо людина є терористом, то чого її випустили? Якщо людина не є терористом, то чого її там тримали? Що відбувається? Надіюсь, Зе, якщо стане президентом, першим ділом оголосить амністію, випустить всіх патріотів. Я впевнений, що він таке повинен зробити. Саня Волк, ти зараз собі на статтю наговориш. Прибери свій комент, будь ласка. Не будь дитиною. Міністром СБУ нема міністра СБУ, є очільник СБУ. Очільник СБУ призначає президент. Пишіть Зеленському, може він захоче. Що б ви, Рустам, порадили зробити Зеленському за перші 100 днів на посаді президента? Ну, ви знаєте, там багато не треба нічого радити. Там Саакашвілі вже написав програму 70 днів. Там все розписано дуже чітко. Дуже-дуже чітко. Розписано людиною і його командою, які це вже зробили трошки в меншому масштабі в іншій країні, але зробили. Тобто, людина, яка побудувала будинок, має набагато більший досвід, ніж людина, яка там має купу архітектурних проєктів, як я, наприклад, розумієте? У Саакашвілі є конкретний досвід, як це робиться, бо потім виникають труднощі, і з цими труднощами, які виникали, непередбачені, вони з ними усіма впоралися. Я знаю, що це робиться через деякий авторитаризм, тобто трошки сталінщина повинна відбутися, тому що виключно демократичними так званими засадами це буде по колу хождіння. І я сподіваюся, що Зеленський не дає в себе твердість, бо зараз йому почнуть розказувати, де закінчуються його повноваження, де він не може нічого зробити. Зараз йому, ну все як в фільмі було. В фільмі ж йому теж розказували, що він повинен ходити, як він повинен робити. І ми побачимо, наскільки Зеленський, скажімо так, неадекват, бо треба бути неадекватною людиною, що означає нестандартним політиком. Поки що він нестандартний політик, подивимось. Ну що зробити перше, це змінити треба виборче законодавство, хоча президент самостійно це зробити не може. Ну, перше, що може президент зробити, це правоохоронні органи. Бо тільки за злочин будуть втискати мордою в асфальт, арештовувати хоча б для початку, бо там ще суди, там ще прокурори не зрозуміли. Но тільки МВС, СБУ і прокуратура, уявіть собі, МВС, СБУ і прокуратура запрацювали. Все. Воно... Тоді це стане механізм, який буде... Те, що запроваджує президент, слідкувати, щоб це виконувалося. Розумієте? От тоді почне створення функційного суспільства. Якщо він це трошки довірить спеціалістам, які
Я ж не знаю їх рівень, скажімо так, кваліфікаційний. Не знаю. Якщо людина просто оперує якимись там поняттями, як в Європі там поліція, жандармерія працює, то для мене це якби не рівень. Оперувати там можна чим завгодно, а треба розуміти, що саме працює. І що саме спрацює в цьому суспільстві. Часу залишилося до завтра, розхвилювалася через чутки, тому було дуже важливо почути вашу думку. Пані Лариса, ну я дякую вам за те, що ви поважаєте мою думку. Ну, вибачте, таке відчуття, як ви, ну, роботу підготовчу, яку ви повинні були зробити, ви відклали на самий останній день. Ну, день це теж багато, можна за день багато чого встигнути. Ідіть, подивіться на його команду, почитайте його програму. Програма популістична, я вже пояснюю, в чому. Тому що він спитав українців, що ви хочете. Ну, українці набажали, да? Бочку варення і корзину печення. Ну, що вони могли набажати? Ну, що вони побажали, то він в програмі і відобразив. Yeah. Ну, тут справа не в тому, що він досвідчений, чи яке в нього оточене, а справа в тому, що, ну, якщо цю стару гниду залишити, то, ну, розграбується. Воно ж не безкінечне, правильно? Ви повинні бути в Зеленського команді, я так рахую, і кожною навиць. Ну, слухайте, не знаю я ще. Ще давайте подивимося на цю команду. Може, це вони в нашій команді повинні бути, правильно? Давайте спочатку подивимося, що там за команда. Подивимося на першу пару тижнів. Вітаю. На вашу думку, чим і як купили відомих прихильників Порошенка? Сашко Лірник, Тарас Чубай, Андрій Смолій та інші. Пан В'ячеслав, я не знаю. Це, я думаю, у кожного якесь індивідуальне. Є люди, які... Що я помітив в останній час, і, до речі, Порошенко входить якби в коло цих людей, це люди, які навіжені. Вони свято вірять в те, що це правильно або що це правда. Знаєте, це вже фанатизм, коли людина так забрехала, що починає вірити в свою брехню, да? Я розказував про Едіка, да? З Брукліна, з мого юнацьких років. От. Те, що я побачив під час дебатів, я побачив Порошенку не людину, яка грає, да? І знає, що, а людину, яка вірить в свою місію, вірить, що він робить найкраще в цій ситуації, що інакше ніяк і не зробиш. Я це побачив в його очах. Це вже ку-ку. Це вже ку-ку, це треба для цього і існують демократичні засоби відсторонення таких людей від влади. Не так, як Януковича відстороняли такою ціною, а спокійно виборчою кампанією, дебатами на стадіоні, да? Покричали, пошуміли, розійшлися і всі додому потрапили ввечері. Да? Там ку-ку, там вже все. Там вже все. Я уявляю, що за наступних 5 років, якби він залишився, там все. Людина впевнена в своїй безгрішності. Там в очах це світиться. Який детектор брехні? Там це, ну, мені смішно, я сміюся з цього Яшиного там осажа детектора брехні. Бо подивіться Порошенку в очі. Він вірить свято в свою велич. Що він щось зробив. І він зробив там наперекор всьому. Та там же, я уявляю, світа там, що йому щебетало ці 5 років на вухо. Що він зовсім... Ну, я побачив людину повністю відорвану від реалії. Повністю. Три місяці тому я просив приєднатися. Дуже добре, що Юра був у нього, відбулося, на що я сподівався. Ну, слухайте, люди здорового глузду, вони всі все одно, ну, об'єднаються. Наприклад, те, що зараз сталося на цих виборах, це люди, які одне одного не знають, але вони об'єдналися в своєму виборі, правильно?
Тому що, ну скільки можна, ну... А якщо Аваков залишиться в команді З, ми будемо підтримувати З та які наші дії? Дуже гарне запитання. Аваков не є в команді З. Ви маєте на увазі, якщо Аваков збереже посаду міністра. Я сподіваюся, що Аваков цю посаду не збереже. Дуже сильно сподіваюся. Не знаю, що там були за референси, ну, особливо з сторони Зеленського. Я сподіваюся, що він трошки більше дізнається. Якось він не пересікався, впевнений, сильно з поліцією. Будучи там артистом, да, займаючись якби в культурному просторі, все ж таки, я думаю, що з правоохоронними органами і з поліцією вони так часто пересікалися, тому в нього може бути необ'єктивна думка про діяльність цієї організації та конкретно керівництва. Подивимося. Коли там що, я просто не знаю, треба дивитися законодавство України і коли ці міністри всі повинні піти в відставку, я розумію. Ну, ми подивимося. Ну, слухайте, якщо повернеться Саакашвілі, якщо Зеленський піде на такий крок, як призначить його прем'єр-міністром, наприклад, подасть його і його затвердить, то там все зрозуміло, що буде з Аваковим, да, я думаю. ББ перейде, ММ, та й все. От. Я взагалі навіть не уявляю, яким чином, наприклад, той же Зеленський може обрати між Аваковим і Саакашвілі. Я думаю, що те, що відбулося з Саакашвілі, Зеленського як людину адекватно, сучасно, повинно бути, ну, обурити дуже глибоко. От, і, ну, подивимося. Якщо Аваков зберігає свою посаду, то країна в страшенній небезпеці. І сам Зеленський в небезпеці, і всі його там починання, тому що, як я вже казав, ми беремо кузов від Феррарі, да, там двигун від Ламборджині, але якщо ми залишаємо колеса від інвалідної коляски, то ці інвестиції, вони просто ні до чого не доведуть. Треба Зеленському сказати, що коли він стане президентом, щоб закрив кордони, щоб щури не втекли, як... Саня, у Зеленського дещо, скажімо так, більш далекоглядна політика. Це ми з тобою такий, да, там, хардкор, щоб покарання було обов'язкове і все. Зеленський розуміє, що навіть непорядні люди – це є ресурсом країни. І він не збирається, дивіться, тобто... Після Другої світової війни Сталін, коли поставив питання, що робити з нацистами, да, там, і естаповцями, Сталін запропонував розстріляти 50 тисяч людей. На що, звісно, Черчилль з цим Труменом переглянулися і, звісно, відмовилися це робити. Ці погані люди теж є ресурсом країни. Їх треба... Тому і ці нульові декларації з'явилися, ідеї, да? І в мене були там пропозиції по частковій амністії. Але в мене трошки по-іншому. Зеленського, може, там прийшов, показав гроші, да, віддав 5%, якщо ти олігарх, віддав більше, да, і почав з нуля, з чистого листа. Ні. Я все ж таки прихильник шокової терапії. Я прихильник того, щоб людина починала з чистого листа і щось собі... навіть з накраденого легалізувала, але через затримання, арешт, через допити, через демонстрацію повної співпраці з слідством, тому що дуже багато є таємниць, які треба, щоб вони вийшли. Тільки через таку процедуру. І тоді людина проходить таку процедуру, вона може зайняти, ну, в найкращому випадку не більше 2 тижнів, коли людина повністю співпрацює слідство, на все погоджується, готова почати з чистого листа, то це, ну, максимум 2 тижні, і людина на свободі з задекларованими цінностями, які тепер її ніхто не має права
їх конфіскувати або щось зробити. Потім там друга стадія – це probation, тобто условно, да, умовно. Якщо щось зробить на протязі 3 або 5 років, то тоді потрапляє в в'язницю така людина, і конфіскація відбувається. І вже інші стадії, там вже починається з конфіскації, з ув'язнення, з каторжних робіт і все таке. І коли вони через це пройдуть, то ми дуже багато, ну, дуже багато таємного стане явним. Зеленський же хоче всіх пробачити, якби пройти, щоб люди через бюрократичну процедуру, мені здається, що вони висновки в нас роблять. І Вовка знову потягне в ліс, так? А коли вони трошки через шок, ну, уявіть, ви знаходитесь в фільтраційному таборі, да, колючка, овчарочки, ну, все, як було там в Освенцимі, наприклад, да? Ну, я не кажу, що такі умови обов'язково повинні бути, або там, не дай Боже, когось вбивати чи катувати. Но сама обстановка, бо це не з грязі дав князі, а це з князі дав грязі. Розумієте, вона шокуюче діє на людей, і це може бути уроком на майбутнє, досить таким, ну, не таке вже важке покарання, но стрес моральний цих людей буде трошки тримати в руках, коли в них наступного разу знову з'явиться якийсь момент спокуси. А просто коли бумажечку написав, 5% дав і все, і тобі нічого, я в це не дуже вірю. Я боюсь, що це можна скатитися назад. Можливий грузинський варіант виборів. Надія на президента Зе переможе по. Ні, неможливий. Не придумуйте. Чого ви собі придумуєте проблеми? У вас, ну, інших проблем нема. Нащо придумувати це? Порошенка прихильників привозять на автобусі. Ну про що ще казати? Ну про що ще казати? Ну, домалюють, ну, щось там когось притиснуть, що якщо не проголосують, звільнимо. Ну, це розрив занадто великий вже, все, все, поїзд ушов, все. Та вони самі все це розуміють. Аватарочки вже пішли зніматися. Ну, я погоджуюсь, якби організація виборності і відзиву судді. Ця організація, вона приймається законом. Закон приймається Верховною Радою, розумієте? Все впирається в Верховну Раду України. Це самий головний саботажник буде. Ну, на пару з правоохоронними органами. Дії в Москві після обрання Зе. Це ми що, в тактичні ігри якісь тут граємо, чи що? Яка нам різниця? Взагалі, яка, якщо ви хазяєва своєї землі чи ні? От, я не можу, от я, ну, от, я порівнюю з американською ментальністю, я не можу, мене аж трусить. Яка вам різниця до дії Москві, я не розумію. Це ваша земля, це ваша країна. Чи треба постійно озиратися і, ой, а що вони там скажуть? А що Путін там полізе, не полізе, нападе, не нападе? Та вже напав 5 років назад. Яка там різниця, які в них будуть дії? Думайте про свої дії. Ви готові всі як один взяти рушницю і валити кожного, хто чужий зайшов в ваше місто або ваше село? Все. То ви знаєте, тоді й дії Москві буде дуже легко спрогнозувати. Які там... Це щоб американці сиділи, чухали репу. Ой, а що там Канада, чи Мексика, чи там Китай, чи Росія? Боже, що ж нам робити? Бо вони ж таке можуть зробити. Та я ніколи такої маячні тут не чув. Галичина буде мутити воду, може статися так, що буде не один, а 5 Донбасів. Нічого цього не буде, шановні, не придумайте. В Галичині
так звана інтелігенція сидить, завезена ще НКВС. Це вже їх діти та онуки. Російськомовні, україномовні, але з більшовицьким серцем. Їх мало, їх не так багато. Там є ще села, там є ще справжні вуйки, там все ще легенди ОУНи УПА живуть. Розумієте? Не придумуйте, не буде ніякого там Донбасу ніколи. Хто цю терапію буде робити, тільки вона може. Приїжджайте. Ну, можливості вона поки що обмежені. Приїду, приїду, не переживайте. Арестовувач Совок Репаний, залякана людина системи, на яких і розраховує, тримається Порошенко. Я арестовувача знаю особисто. Я не знаю, чому він заляканий, бо Арестович був один з трьох діячів. Це був також Олексій Мочанов і це був також Касьянов. Вони втрьох. Люди, які не побоялися тоді сказати, що все це заява Наливайченка, всі ці там засоби масової інформації, які розказують, який Ташбаєв там агент Кремля, чи там на гроші ДНР, ЛНР став намети, це повна маячня. Арестович не забоявся, сказав це, висміяв їх, сказав, це Ташбаєв, мабуть, ну, поки потрапив у літака, йшов, себе побив, чи що. Я не думаю, і я з ним спілкувався багато разів, я Арестовича, Совка, от, чесно кажучи, не побачив. І я його також поважаю як військового спеціаліста, досить висококласного. Чому? Що там сталося? Може він став останній, я якби з ним не спілкувався вже пару років навіть. Вже останній раз ми з ним бачили, спілкувалися коли? В 17-му, здається. То пару років я, може, з ним не спілкувався. Що, що, людина змінилася так сильно? Став порохоботом? Не знаю. Зе забере новенький Феррарі у Свінарчука молодші. А яке право він має у когось щось забирати? Він повинен створити умови, при котрих ми можемо створити працююче правосуддя. І коли буде працююче правосуддя, а не Зе, або там Ніколо, або ще хтось, коли буде працююча свіноферма, да? Правосуддя, тоді буде для них свіноферма, для цих свинорчуків. Зрозуміло? А не буде правосуддя, так що ви пропонуєте, щоб ну, Зе пішов і у когось щось забрав? Ну, один раз він забрав, це начебто справедливо, а другий він піде, половина людей скаже, оце справедливо, а половина скаже, це несправедливо. То, а як правильно? А для чого люди придумали правоохоронну систему, демократії ці, да? Там, двопалатні конгреси? Для чого це люди придумали? Бо Муаммар Каддафі, я думаю, я впевнений, він міг піти у когось забрати Феррари. Ну, ви були в Лівії? Я був. Я вам одразу поясню, ви жити там не захотіли б. Криси масово почнуть перебігати на сторону переможця, да? Верховний Совєт повинен піти слідом за комуністами. Час Національного українського конгресу та Українського сенату повинен настати. Розвиток – пріоритет. Я з вами погоджуюсь. Ну, будемо дивитися зараз, як ідеологія, яку ми розробили та провадили в наших лавах, як вона буде вписуватися в те, в ті зміни, які зараз, я сподіваюся, будуть відбуватися в країні. Якщо ж зміни відбуватися не будуть, то наша боротьба продовжується на всіх фронтах бути актуальною, да? Паролі, явки і все ці діла, як то кажуть.
Ромова президента в Цюрихському університеті. Що він там? Я вступив на свою посаду як президент миру. Підписавши Мінське домовлення, я оголосив про припинення вогню і почав реалізовувати всі пункти без винятку. Ви повинні не забувати, що таке хронічне брехло, як Порошенко, він в Цюріху буде одне розказувати, на стадіоні під час дебатів друге, своєму оточенні близькому, да, де він вже там обличчя своє не приховує, третє. Так що це такий многолікий чувак. Топить за Пороха хто? Арестович? Ну, це мабуть за того, що він давно зі мною не спілкувався, треба поспілкуватися, може його попустить. Я працюю на американському фондовому ринку. Дохідність 13% в місяць. Ну, да, так, приблизно так. Є ідеї до фінансування УНА. Прохання зв'язатися зі мною, Службою безпеки УНА. Дякую. Ну, добре, пан Олександр, з вами зв'яжуться. Зеленському достатньо правоохоронних органів, щоб у законному порядку розібратися із Верховною Радою, Кабміном і іншими крадіями. Сподіваюсь, але треба, ну, правоохоронні органи, які не брешуть і не продаються. У нас є такі правоохоронні органи? Значить, їх треба створити. Так, добре, друзі, у вас... Субота, в мене теж вона почалася десь півтори години назад. Режим тиші. Я сильно не агітував, я сподіваюся. Так, СБУшників обматюкав. Обматюкав. Ви знаєте, цей, як його, Марк Поцей Катон старший, да? Чи молодший, не пам'ятаю хто. Який казав, Карфаген повинен бути... Повинно бути зруйновано, да? Кожну свою промову він... Коротше, я думаю, я буду матюкати СБУшників поки в кожному етері, поки вони не відпустять наших побратимів. Я буду їх матюкати, принижувати, поки вони не відпустять. Може, комусь здається, що це якби маленька така, якась, ну, несерйозна така дія. Ну, а що робити? Ну, що я можу зробити? Поки що нічого зробити не можу. Став парохоботом, да, Арестович? Ну, дивно, дивно. Ну, всяке з людиною може трансформація стати. Ну, нічого, я з ним поспілкуюсь. Я сподіваюся, його попустить. Я на нього таке, може, позитивний вплив якийсь зможу зробити. Ну, людина, він не боягуз. Арестович не боягуз, він смілива, розумна людина. Якщо людина розумна та смілива, значить треба поговорити, може десь зайшов в дєбрі якийсь там, сам себе вмовив в якусь маячню. Таке буває, навіть з розумними і сміливими людьми, правильно? От. І давай, Саня, служи, дякуємо тобі за те, що ти нас захищаєш всіх і робиш, і... В одному з видань, яке я сьогодні читав, до речі, чітко було сказано, що те, що відбувається на сході України, це є протистояння Заходу та Сходу. І Україна обрала сторону Заходу. І Захід, ну, це вже моя думка, Захід зобов'язаний виконати свій обов'язок по відношенню до України. Не тільки допомогу, а також поділитися досвідом, поділитися знаннями, допомогти вивести освітню, якби, освітній рівень на відповідний сучасним стандартам. Ви знаєте, Україна постійно була покинута на прозволяще. Я от скільки історій не вивчаю, оце дуже-дуже sad, як це сказати, жалібно, жалісно.
Можна багато розказувати, які там українці розумні або не дуже, да, там, які в них недоліки там, чи ще щось. Но це так і є. Українців постійно кидали на прозволяще. Ну, так що, я думаю, все залежить від нас. Да? Не треба ні на кого розраховувати. І тоді будь-яка допомога буде просто приємний бонус. Правильно? До того, що і так наш. Дякую за увагу і мені спокійної ночі, а вам гарного суботнього дня.